Релігія впливала на кожен аспект життя стародавніх єгиптян, оскільки людське життя на землі вважалося лише частиною вічної подорожі душі, і щоб продовжити цю подорож після смерті, потрібно було прожити життя, яке могло б вважатися гідним такого продовження. Під час життя на землі від людини очікувалося дотримання принципу так званого маат або гармонії. До речі, щодо принципу маат, єгиптяни персоніфікували її у вигляді одноіменної богині, що тримає біле перо істини. Але про це поговоримо трішечки пізніше у цьому відео. Ну і сподіваюсь, ви за мною скучили, бо я за вами дуже. Всім привіт, мене звати Тато Justify, а це канал Брудної Стіни. А це піч зашкрібає свої какашки. Таке життя. Єгипет. Нарешті я зібрався з силами та зробив це відео. І повірте мені, це було дуже непросто. Для того, щоб зібрати інформацію для цього відео, я, як завжди, використовував різні англомовні джерела, статті, енциклопедії, дані і, а вже ж, Вікіпедію. Для розуміння технічних термінів знання мови є дуже важливим скілом, без нього написання цього сценарію було просто неможливим. І саме тому маю для вас рекомендацію. Перший Кембриджський центр в Україні. Найкраща школа англійської мови, що підтверджується ліцензією того самого Кембриджського університету. Школа існує вже понад 15 років, її сертифіковані викладачі навчають по 5 тисяч студентів на рік, а це доволі багато. В Cambridge.ua можна вивчати англійську онлайн або офлайн за індивідуальною програмою, сидячи в самому серці Києва. А вже ж є безкоштовні консультації, тести для оцінки вашого рівня англійської, персональний менеджер та купа інших маленьких приємностей сервісу, спойлерити не буду. Щодо оплати, ви можете оплачувати курс модулями або за весь курс одразу. І у разі оплати повного курсу ви отримуєте знижку у 10%. Приходьте на безоплатний пробний урок від Cambridge.ua. Уся інформація за ось цим QR-кодом та в описі до цього відео. Долучайтеся. Знаєте, колись дуже давно у дитинстві у мене була книжка, енциклопедія чи щось типу того, я вже не згадаю. Батьки мені придбали цю книгу, і там був якийсь невеличкий розділ про Єгипет, але він мене настільки сильно вразив, що я буквально захотів стати археологом. Я реально загорівся, хотів вести розкопки, там розкапувати ці піраміди, гробниці, фараонів, мумії і так далі. Але всі ми дорослішаємо, і ці мрії трансформуються у просто думки, а потім кудись взагалі зникають. Але праця над цим відео пробудила в мені ось ту саму дитину, про яку я вам тільки що розповідав. Це відео ми почнемо з загальної інформації про релігію стародавніх єгиптян, про їхнє життя, про їхню працю, уявлення про смерть, про те, що трапляється після смерті, та взагалі про те, які вони були круті. Бо камон, 5000 років тому використовувати косметику, бухати пиво та будувати величезні піраміди. Що може бути краще? І якщо ви думали, що я забув про наших спонсорів, то ви помиляєтесь. Імена цих чудових людей ви зараз бачите на своєму екрані. Завдяки вам ми маємо музику, ми маємо генерацію зображень, ми маємо цю камеру, світло, коротше все. Дякую кожному та кожній, хто долучається до спільноти таким чином. Для мене це дуже важливо, бо довіряти свої гроші автору – це, мабуть, вже, знаєте, верхівка. Далі вже нема куди. Окремо подяка нашим військовим. Неважливо, хто ви – хлопець, дівчина, небінарна людина, неважливо, якою мовою ви розмовляєте, якого кольору ваша шкіра, якої ви орієнтації. Якщо ви у лавах ЗСУ, ви маєте підтримку мене та всієї моєї спільноти. А всім тим, хто служить у піхоті, хто бореться з росіянами прямо там, на полі бою, низький вам уклін, а всім загиблим вічна слава. Ну а тепер саме час щось написати, щось натиснути, саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Я знаю, що ви чекаєте на справжній початок відео, бо інтро дуже-дуже довге. Тож, поїхали.
По-перше, я хочу, щоб ви знали декілька речей, можливо, хтось не в курсі. Ви могли чути, що існує якесь стародавнє царство, середнє царство та нове. Але цей розподіл – це виключно наш витвір, який ми собі вигадали, щоб якось ідентифікувати певні ключові періоди нестабільності держави. Єгиптяни ні на які царства себе не ділили, ба більше вони Єгиптом себе не називали. Для самих стародавніх єгиптян їхня країна була відома просто як Кемет, що означає «чорна земля». Названа так за дуже плідну темну землю вздовж річки Ніл, де додинастичні племена і почали будувати перші поселення. По-друге, у цьому відео ви почуєте багато чого про смерть, культ смерті, що буде після смерті і так далі. Але не думайте, що єгиптяни були виключно якимись некромантами, які тільки й бажали, що померти та побудувати зікурат во славу плеті, так би мовити. Ні. Єгиптяни обожнювали життя і все з ним пов'язане. Пиво, секс, веселощі, свій город, свою худобу, музику, фестивалі, танці тощо. Вони дуже любили життя та помирати не поспішали. По-третє, раджу подивитись якісь документальні фільми про їхню медицину. Ви, м'яко кажучи, будете здивовані. В них були протези та навіть бормашинки, а інші держави, які мали з ними торгівельні відносини, казали, що буквально кожен єгиптянин знається на медицині та може лікувати хвороби. Навіть греки це казали. Що цікаво, при цьому у єгиптян дуже довго не були винайдені гроші, чомусь бартерні відносини їм були більш до вподоби, коли всі навколо вже давно сиділи на золоті. Але менше з тим, давайте переходити до релігії, бо наше відео саме про цей аспект однієї з найяскравіших, якщо не найяскравішої цивілізації за всю історію людства. Основний принцип єгипетської релігії був відомий як Хека, тобто магія, уособлена в одноіменному бозі на ім'я Хека. Хека завжди існував та був присутній під час акту творення. Він був богом магії та медицини, а також силою, яка дозволяла богам виконувати свої функції та дозволяла людям спілкуватися зі своїми богами. Він був всеохоплюючим богом, який наповнював повсякденне життя єгиптян магією та сенсом. Також він підтримував так званий принцип Маат, від якого залежало життя. Ймовірно, найкращий спосіб зрозуміти Хека – це порівняти його з концепцією грошей. Як ви всі знаєте, можна придбати товар за певний номінал у валюті. Вартість цього предмета вважається такою ж або меншою, ніж цей номінал, інакше придбати товар буде неможливо. Купюра у вашій руці має невидиму цінність, яку надає їй стандарт вартості, наприклад, золотий стандарт або якийсь інший. Так ось Хека і був подібним еталоном, основою влади, від якої залежало все інше. До бога чи богині зверталися з певною метою чи запитом. Їм поклонялися за те, що боги виконували ці запити. Але саме Хека був тим, хто робив можливою цю взаємодію між людьми та їхніми божествами. Богів стародавнього Єгипту вважали не тільки володарями творіння та охоронцями порядку, але й найкращими друзями, які допомагали їм або ж скеровували їх на правильний шлях. Боги створили порядок із хаосу і дали людям найкрасивішу землю на планеті. Єгиптяни були настільки глибоко прив'язані до своєї батьківщини, що навіть уникали тривалих військових кампаній за межами своїх кордонів. Вони боялися, що помруть на чужій землі і не отримують належних обрядів поховання для їх подальшої подорожі після смерті. Єгипетські монархи з тієї ж причини відмовлялися віддавати своїх доньок заміж за іноземних правителів. Боги Єгипту благословили землі своєю особливою прихильністю, і люди мали шанувати їх як великих і добрих господарів. У єгиптян дуже красивий міф про створення, мабуть, мій улюблений з усіх. Давним-давно, як вважали стародавні єгиптяни, не було нічого, крім темних вируючих вод хаосу, що тягнуться у вічність. З цього хаосу під назвою Ну піднявся первісний пагорб, відомий як Бен-Бен, на якому в присутності Хеки стояв верховний бог Атум. Варто додати, що деякі версії стверджують, що цим богом був птах. Інші ставлять на його місце Ра, який згодом стане відомим як Атум-Ра. Версій декілька, але концепція одна. Будемо називати його Атум-Ра, бо Ра знають всі. Так ось, Атум-Ра подивився на суцільне ніщо та зрозумів, що почувається дуже самотнім у цій безодні. Саме тому він злучився зі своєю тінню, щоб народити двох дітей – Шу, бога повітря, якого Атум-Ра виплюнув, і Тефнут, богиню вологи, яку Атум-Ра виблював. Не питайте.
Шу подарував ранньому світу основи життя, а внеском Тефнут стали основи порядку. Залишивши батька самого на первісному пагорбі Бен-Бен, вони удвох пішли будувати навколишній світ. З часом Атум-Ра занепокоївся тим, що його дітей так довго не було, тому він вийняв своє око та відправив його на їхні пошуки. Поки його око було відсутнє, Атум-Ра так і продовжував сидіти у повній самотності на пагорбі серед хаосу та розмірковував про вічність. До речі, око Атум-Ра пізніше пов'язується з оком Уджат, оком Ра, або як його ще називають, всевидячим оком Ра. Про нього ми ще поговоримо у другому відео, бо око Ра – це по суті окреме божество. Через деякий час Шу і Тефнут повернулися з оком до Атум-Ра, а їхній батько, вдячний за їх безпечне повернення, пролив сльози радості. Ці сльози, капаючи на темну родючу землю первісного пагорбу Бен-Бен, народжували чоловіків і жінок. Однак з'явилася нова проблема. Цим людям не було де жити, тому Шу і Тефнут переспали та народили двох богів – Геба, бога землі, і Нут, богиню неба. Геб і Нут, хоч і були братом і сестрою, глибоко покохали один одного і були нерозлучні. Як ви вже зрозуміли, інцест у даному випадку – це звичайне явище, але Атум-Ра був більш просунутим у цьому сенсі та не схвалював інцест. Він визнав їхню поведінку неприйнятною і відштовхнув Нут від Геба високо в небеса. Відтоді двоє закоханих завжди могли бачити один одного, але не могли торкатися. Однак Геб був дуже спритним та встиг запліднити Нут. Врешті-решт Нут народила Осіріса, Ісіду, Сета, Нефтіду та Гора. 5 єгипетських богів, які найчастіше визнаються найдавнішими у пантеоні, хоча на сьогодні Хатхор вважається старшою за Ісіду. Потім ці боги в тій чи іншій формі породять всіх інших богів. У кожного з богів була своя спеціалізація. Бастет, наприклад, була богинею домашнього затишку, побуту, жіночого здоров'я, таємниць, а також котів. Пічій, ти що, Бастет? Мене розказуй швидко. До речі, в неї крапка на носі. Ну, це я розумію. Що таке? Ти що, спиш? Чи що? В тебе крапка на носі, ти чула? Ти про Апіса чула? Ну, ще почуєш. Хатхор була богинею доброти та любові, асоціювалася з вдячністю та щедрістю, материнством та співчуттям. Однак, згідно з однією ранньою історією про неї, відомою як Книга Небесної Корови, її було послано на землю, щоб знищити людство, і вона стала богинею Сехмет, яка, сп'янівши від крові, майже знищила світ, доки її не заспокоїли і не приспали. Чим же її приспали, спитаєте ви? А я відповім – пивом, яке боги пофарбували в червоній колір, щоб обдурити її. Коли ж вона прокинулася від сну, вона перетворилася на більш ніжну та добру Хатхор, яка пообіцяла вічне служіння людству. І хоча Хатхор асоціювалася з пивом, Тененет була головною богинею цього напою, а також керувала пологами. У стародавньому Єгипті пиво вважалося даром богів, яке було необхідне для здоров'я. Взагалі було доволі багато божеств, пов'язаних з напоєм, який, як кажуть, був вперше зварений самим Осірісом. Ранній міф розповідає про те, як Осіріса обманув і вбив його брат Сет, і як Ісіда повернула його до життя. Однак Осіріс був незавершеним, оскільки риба з'їла частину його тіла, і тому він більше не міг повноцінно правити на землі. А що робити, якщо ти не можеш правити на землі? Ти стаєш володарем мертвих у підземному світі. Його син Гор-молодший воював із Сетом 80 років і зрештою переміг, таким чином відновивши гармонію на землі. Тоді Гор та Ісіда стали правити разом, а всі інші боги знайшли свої місця та сфери знань, щоб допомагати, розважати та підбадьорювати народ Єгипту. Серед найважливіших із цих богів були троє, які складали так звану фіванську тріаду – Амон, Мут та Кнонс, також відомий як Хонсу. Амон був місцевим богом родючості у Фівах, поки фіванський фараон Ментухотеп II не переміг своїх супротивників. Після перемоги він об'єднав Єгипет, зробив Фіви столицею, а їхніх богів верховними. Амон таким чином став верховним богом-творцем, символом якого є сонце, та став називатись Амон-Ра. Мут була його дружиною, яку символізували сонячні промені та всевидяче око. А Хонсу був їхнім сином, богом лікування та винищувачем злих духів. Ці три боги були пов'язані з так званою Охдоадою. Охдоада – це 8 початкових богів міста Гермополя. В цю Охдоаду входили 4 пари космічних божеств, з яких виник світ. Вони втілювали якості
первісної матерії, такі як темрява, вологість, відсутність кордонів або видимих сил. Зазвичай Охдоада складалася з 4 божеств, які подвоювались до 8, бо мали свої жіночі втілення. Цими богами були Амон і Амонет, Хе і Хаухет, Кук і Каукет, Нун і Наунет, кожен з яких представляв різні аспекти безформного та непізнаного, а саме прихованість Амон і Амонет, безкінечність Хе і Хаухет, темрява Кук і Каукет і безодня Нун і Наунет. Охдоада є найкращим прикладом фокусу єгиптян на симетрії та балансі в усіх речах, втілених в їх чоловічому та жіночому аспектах. Єгиптяни вважали, що Земля, зокрема Єгипет, відображає космос. Вважалося, що зірки на нічному небі та сузір'я, які вони утворюють, мають безпосередній вплив на особистість і майбутню долю кожної людини та Єгипту загалом. Боги формували нічне небо, мандрували ним, але не були якимись далекими божествами, які живуть десь на зірках чи на небі. Ні. Боги жили поряд з народом Єгипту і спілкувалися з ними щодня. Що цікаво, саме дерева вважалися домівками богів, а одну з найпопулярніших єгипетських богинь Хатхор іноді називали володаркою фінікової пальми або володаркою платану, оскільки вважалося, що вона надає перевагу саме цим деревам, відпочиваючи в них або під ними. Єгиптологині Лорна Оукс та Лусія Галін пишуть про цей феномен наступне. Цитата. «Ймовірно, через тінь, яку створювали ці дерева та плоди, які на них росли, богині, пов'язані з захистом, материнством і вихованням, були тісно пов'язані з ними». Хатхор, Нут та Ісіда часто з'являються в релігійних образах та літературі саме поряд з деревами або безпосередньо в них. Рослини та квіти також асоціювалися з богами, а квіти дерева і шед були відомі як квіти життя за їхні життєдайні властивості. Що це за дерево і шед, точної інформації немає, але деякі вчені називають дерево Персея та акацію такими, що могли бути цим деревом. У будь-якому випадку вічність не була якоюсь ефемерною туманною концепцією, скажімо, як у християнському раю. Натомість єгиптяни щоденно зустрічалися зі своїми богами та богинями та вірили, що будуть контактувати з ними вічно за життя та після смерті. Однак не все так просто. Для того, щоб відчути блаженство та бути до нього допущеним, потрібно усвідомлювати важливість гармонії у своєму житті та те, як відсутність цієї гармонії впливає не тільки на тебе, але й на інших. Як марихуана в уявленні деяких людей є наркотиком-трампліном, так і невдячність була гріхом-трампліном для стародавніх єгиптян. Невдячність, на їхню думку, виводила з рівноваги і дозволяла кожному іншому гріху пустити коріння в душі людини. Коли людина втрачала те, за що можна бути вдячним, її думки та енергія схилялися до сил темряви та хаосу. Дуже схоже на концепцію 7 смертних гріхів, про які я розповідав ось у цьому відео. Це вірування породило такий ритуал, як 5 дарів Хатхор, під час якого людина розглядала пальці своєї руки і називала 5 речей у житті, за які була найбільше вдячна. Кожна людина мала конкретно назвати все, що було їй дорого, наприклад, подружжя, діти, собака чи кіт, а може молоде дерево біля струмка на подвір'ї чи щось інше. Оскільки ваші руки завжди доступні, вони слугували нагадуванням про те, що завжди є 5 речей, за які можна і слід бути вдячними. І тоді це допоможе зберегти ту крихку гармонію та рівновагу у житті. Це було важливо розуміти та пам'ятати не тільки протягом життя, але й після смерті, оскільки, щоб просуватися до вічного життя в блаженстві, серце людини мало бути легшим за пер'їну. Саме стільки має важити ваше серце, коли ви опинитеся на суді перед величним та темним богом Осірісом. Бо в іншому випадку... А про це ми поговоримо трішечки пізніше. Єгиптяни боялися вічної темряви та непритомності в загробному житті, тому що обидві умови суперечили світлу та руху, який робить наш всесвіт живим.
Вони розуміли, що смерть була брамою у вічність. Таким чином єгиптяни поважали акт смерті та шанували ритуали, пов'язані з цією пригодою. Споруди для мертвих навіть сьогодні можна побачити по всьому Єгипту. Гробниці та піраміди все ще височіють над пустельними пейзажами, наче вони були побудовані не 5000 років тому, а вчора. Ну, враховуючи їхній вигляд, не зовсім вчора, але ви мене зрозуміли. Однак не тільки піраміди пов'язані з культом смерті. Існували структури та ритуали, які були не менш важливими для стародавніх єгиптян. Вважалося, що душа складається з 9 окремих частин – Ка, Ба, Ах, Хат, Іб, Сехем, Сах, Шуїт та Рен. Ка – це буквально духовний двійник людини. Ба був птахом із людською головою, який міг літати між землею та небом. Ах був безсмертним втіленням людського «я». Хат – це фізичне тіло людини. Аб – це серце, джерело добра і зла. Саху і Сехем є аспектами Ах. Шуїт – це тінь людини, а Рен є вашим таємним ім'ям, яке знають лише обрані. Поговоримо про кожен аспект детальніше, бо це дуже важливо для розуміння магічної казковості цих вірувань, у гарному сенсі цього слова. Для позначення Ка складно підібрати еквівалент у сучасних мовах. Зазвичай єгиптологи застосовують слово «двійник» або «допельгангер». У стародавньому Єгипті використовували не тільки слово «померти», а «відійти до Ка» або «його Ка прийшов до нього». Згідно з віруваннями єгиптян, бог Хнум утворював Ка кожної людини в момент народження, виліплюючи її на гончарному колі. Зображення Ка були поширені в похованнях як малюнки та скульптури, але з часом вони трансформувалися в символ Анк. Ка – це життєва сила, риси характеру або доля людини. Ка після смерті людини покидає її тіло, бродить по землі і знову повертається, але живе всередині скульптури в гробниці. Річ у тому, що Ка уявлялася як фігурка, що повторює форму людини, дуже часто меншого розміру. Вона потребувала їжу та пиття, як і жива людина, проте споживала не їх самі, а їхню Ка, сховану всередині підношень. У приватних гробницях стародавнього царства мистецькі твори зображували подвійний світ з людьми та предметами, які були важливими для власника Ка. Фараоном будувалися храми не для нього самого або богів, а для їхніх Ка. Божественний Ка перебував до людей ближче, ніж саме божество. Тому, наприклад, в Мемфісі шанувався не саме священний бик Апіс, а його Ка. Як бачите, боги теж мали Ка, але на відміну від людей, декілька. За допомогою бога магії Хека єгиптяни могли впливати на Ка богів, домагаючись таким чином від них зцілення і захисту. Фараони також мали декілька Ка, що надавало їм ще більшої схожості з богами та відрізняло від звичайних смертних людей. Цікаво, що нерідко зустрічаються зображення людей, які моляться власним Ка. Ка зображували як подобу її носія, але з піднятими вгору руками. Навіть ієрогліф Ка – це буквально підняті догори руки, які ви бачите зараз на екрані. Ба є усім, що робить людину унікальною, її особистість, якщо хочете, або її совість. За віруваннями єгиптян, Ба складалася з сукупності почуттів та емоцій людини. Але не варто вважати, що концепція Ба застосовується лише до живих об'єктів. Ні. Наприклад, піраміди стародавнього царства часто називали Ба їхнього власника. Ба – це аспект людини, який, як вірили єгиптяни, житиме після смерті тіла. Зазвичай Ба зображують у вигляді птаха з людською головою, що вилітає з гробниці, щоб приєднатися до Ка у загробному житті. У відомих текстах саркофагів одна з форм Ба, яка виникає після смерті, є буквально живою. Вона їсть, п'є та навіть злягається з іншими. Відомий єгиптолог Луї Віко Жабкар стверджував, що Ба є не просто частиною людини, а й самою людиною, на відміну від душі в грецькій чи пізніх авраамічних релігіях. Ідея суто нематеріального існування була чужою для єгиптян. Ба під час життя людини подорожувала по світу сновидінь і могла вільно переміщатися між світом мертвих та живих.
Після смерті людини вона перебувала поруч із серцем при його зважуванні, а потім впадала в летаргічний сон. Спочатку вважалося, що Ба володіють лише боги, фараони і первосвященники, їхнім Ба були сузір'я та небесні тіла. Проте пізніше склалося уявлення про те, що цим аспектом володіє будь-яка людина. Та навіть більше, деякі міста мали свої Ба. Хат – це тілесна тлінна оболонка людини, вмістилище Ка та Ах. Практика муміфікації свідчить про важливість тривалого збереження тіла та його прижиттєвого вигляду. За великим рахунком, хат – це і є мумія. Рятувати мумій від різного роду пошкоджень та грабіжників мусили залишені з нею амулети, з якими проводилися численні магічні обряди з молитвами та заклинаннями. На додаток до серця, яке зазвичай залишали у тілі під час муміфікації, або навіть замість нього, в тіло мумії клали амулет скарабея. Виявлено безліч мумій з подібними амулетами, але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Концепція Ах змінювалася протягом довгої історії давньоєгипетських вірувань. Зазвичай Ах представляв собою померлого, який був звільнений від тіла та сповнений щастя перебування у потойбічному житті. Стародавні єгиптяни пов'язували Ах з думкою, але не як з фізичним актом електричних сигналів нашого мозку. Я сприймаю це як інтелект, живий інтелект. Після смерті фізичного тіла, тобто Хат, Ба і Ка возз'єднувалися, щоб відродити або народити Ах. Народження Ах було можливим лише за умови виконання належних похоронних обрядів із супроводом постійних жертвоприношень. Ритуал перетворення мертвої людини на живу називався з-ах. Після ритуалу людина перетворювалася на свого роду блукаючого привида. Ах міг завдати шкоди або користі людям, які живуть. Це напряму залежало від самих людей та обставин. Ах міг спричинити, наприклад, кошмари, почуття провини, хворобу тощо. Його можна було викликати молитвами або письмовими листами, залишеними в каплиці жертвоприношень у гробниці. І навпаки, Ах міг допомагати живим членам сім'ї, наприклад, втрутившись у суперечку на ту чи іншу користь. Також Ах міг звертатися до інших померлих осіб чи божеств, щоб вони могли впливати на покращення ситуації в родині. Ба більше, до Ах навіть зверталися за тим, щоб він карав ворогів тієї чи іншої родини чи групи осіб. Народження Ах через об'єднання Ка та Ба відбувалося після смерті завдяки належним підношенням та ефективного заклинання. У іншому випадку для померлої людини існував ризик померти вдруге, а це вже дуже погано. Єгипетська похоронна література, така як тексти саркофагів та книга мертвих, мала на меті допомогти померлому не померти вдруге та допомогти відродитися у вигляді Ах. Іб – це серце. Серце, яке на суді Осіріса поміщалося на ваги істини або ваги Маат, щоб дізнатися про те, наскільки благочестиво жила та чи інша людина. Фізичне серце називалося Хаті, і його майже завжди залишали в тілі при муміфікації. Серце вважалося вмістилищем розуму, долі й чуттєвості. З мумією залишали також скарабея, який повинен був допомогти на суді Осіріса. Як я й казав вище, скарабея іноді поміщали поряд із серцем всередині тіла, а іноді навіть замість серця. У книзі мертвих виділені декілька глав з молитвами, щоб не допустити другу смерть серця в потойбічному світі. Мало що відомо про єгипетську інтерпретацію цієї частини душі. Багато вчених визначають Сехем як живу силу або життєву силу душі, яка існує в загробному житті після того, як суд Осіріса вже відбувся. Сехем відмінна від Ка та Ба. Також словом Сехем у формі прикметника позначали силу або магічні здібності богів. На цьому інформація про Сехем закінчується.
Сах за великим рахунком це привид або священні останки, які залишаються після муміфікації. Сах як дух завдяки молитвам досягав духовного блаженства. У книзі мертвих Сах образно показаний лотосом, що виростає з хат. Якщо всі обряди, церемонії та ритуали збереження хат були дотримані належним чином і померлий був визнаний Осірісом таким, що гідний до переходу в потойбічне життя, вивільнявся Сах, духовне представлення фізичного тіла людини. Потім це духовне тіло могло взаємодіяти з багатьма сутностями, що збереглися в загробному житті. Як частину більшої конструкції у вигляді Ах, Сах іноді розглядався як дух-месник, який повертався з підземного світу, щоб помститися тим, хто образив людину за життя. Добре відомий дослідникам приклад був знайдений в гробниці Середнього царства. В ньому чоловік залишає листа своїй покійній дружині, яка, як припускають, переслідує його у вигляді привида. Також існує, мабуть, одна з найстаріших історій про привидів в історії людства, яка зветься Хонсуемхеп і привид, часто відома просто як історія про привидів. Ця історія датується періодом Рамессіда. Її головний герой – священник на ім'я Хонсуемхеп, який зустрічає неспокійного привида у некрополі. Але не будемо відволікатися та повернемося до концепції душі. Шуїд – це людська тінь, яка відокремилася від тіла та почала існувати сама по собі. Як ви знаєте, ваша тінь завжди поряд, від неї нікуди не подінешся. Через це єгиптяни припустили, що тінь та силует людини є частиною цієї самої людини. Для Шуїд теж складалися похоронні підношення в гробниці, куди, як вважалося, Шуїд могла приходити. У коментарях до єгипетської книги мертвих єгиптолог Огден Голет-молодший обговорює форми тіні. Цитата: «У багатьох папірусах книги мертвих та у багатьох гробницях покійний зображений, виходячи з гробниці вдень у формі тіні, тонкого, чорного, безвиразного силуету людини. Людина у цій формі є просто тінню його колишнього «я», яка тим не менш доволі реальна». Кінець цитати. Ще у Єгипті дуже цінували спеціальні навіси зі страусиного пір'я, яке ви часто могли бачити у фільмах. Вони теж створювали тінь та інколи пов'язувалися з богами, які теж використовували подібні інструменти. Ім'я людини або Рен було суттєвим аспектом індивідуальності людини при житті та ключовим для виживання душі померлого. Більшість давньоєгипетських імен втілювали ті чи інші значення, які мали пряме відношення до власника. Наприклад, розміщення імені на статуї пов'язувало померлого зі світом живих, а стирання імені з об'єкта чи пам'ятника навпаки руйнувало цей зв'язок. У деяких випадках це робилося навмисно, щоб перешкодити перспективам померлого у загробному житті. А це вже не жарти. Стародавні єгиптяни надавали величезне значення імені людини, тому його знищення прирівнювалося до прокляття. Безіменний не може постати перед богами, оскільки як не існує предмета без назви, так не може існувати людина без імені. Шануванням пам'яті батьків займалися їхні сини, чиїм обов'язком було здійснювати підношення і ремонтувати гробниці предків. Також ім'я людини використовувалося в магічній практиці з добрими або злими намірами. І навпаки, незнання імені позбавляло чаклуна можливості здійснити шкідливий магічний ритуал. На суді за серйозні злочини засудженого могли позбавити імені та наректи поганим ім'ям, що по суті прирівнюється до прокляття та вигнання. Ось така складна душа у єгиптянина, якесь там неочевидне безтілесне існування. А ми з вами рухаємось далі. Принесла мишу. Принесла мишу мені. Принісла мишу, капець. Усі 9 аспектів душі були частиною земного існування людини, а після смерті Ах з'являвся перед великим богом Осірісом у залі істини в присутності 42 суддів. Потрібно було прочитати так звану негативну сповідь, переконати богів, що ви не скоювали певного переліку смертних гріхів. Потім ваше серце або іб клали на терези Маат, на іншій чаші яких лежало біле перо правди. Якщо чиєсь серце було легшим за перо, людина чекала, поки Осіріс радиться з 42
двома суддями та богом мудрості Тотом. І якщо людину вважали гідною, їй дозволяли пройти через зал і продовжити своє існування в раю. Але якщо чиєсь серце було важчим за перо, його кидали на підлогу, де його зжирало божественне чудовисько на ім'я Амут, про яку ми ще поговоримо. І тоді людина та її душа переставала існувати навік. Пройшовши зал істини, людину вели до човна істоти на ім'я Храфхаф, дуже неприємної істоти, завжди вередливої та образливої. До Храфхафа потрібно було знайти підхід та бути з ним добрим і чемним, навіть попри те, що він вас ображав. Виявивши доброту до недоброго Храфхафа, людина показувала, що гідна того, щоб її переправили через води озера Лілій до полів Очерету, місцевого раю, який був дзеркальним відображенням життя людини на землі. За винятком того, що там не було ані хвороб, ані розчарування, ані смерті. Тоді людина продовжувала своє існування так само, як і раніше, чекаючи на тих, кого любила за життя. Ну і а вже ж вона зустрічала тих, хто пішов з життя раніше. Доволі романтично, погодьтеся. Геродот свого часу стверджував, що священниками в стародавньому Єгипті могли бути лише чоловіки, проте єгипетські літописи, знайдені єгиптологами, стверджують протилежне. Жінки могли бути служницями культу своєї богині ще починаючи з часів стародавнього царства і отримували таку ж повагу та владу, як і чоловіки. Взагалі документи кажуть, що член духовенства в принципі мав бути однієї статі з божеством, якому служив. Особливо це помітно у культі поклоніння богині Хатхор. Її культ регулярно відвідували жінки духовенства. Священники та жриці могли одружуватися, мати дітей, володіти землею, будинками та жили взагалі як будь-хто інший, за винятком певних ритуальних практик і обрядів очищення, які мали виконувати перед служінням. Одна з найвідоміших єгиптологинь на ім'я Маргарет Бансон писала, цитата: «У більшості періодів існування Єгипту жерці та жриці були членами родини, давно пов'язаної з певним культом або храмом. Жерці набирали нових членів з числа своїх власних кланів, покоління за поколінням. Це означало, що вони не жили окремо від свого народу і таким чином підтримували обізнаність про стан справ у своїх громадах». Кінець цитати. До речі, у Бенсон було дуже складне життя, але воно не перестає від того бути менш цікавим. Дуже раджу про неї почитати. Жерці, як і писарі, проходили тривалий період навчання перед початком служіння, як сьогодні це роблять, скажімо, лікарі. Після навчання пул їхніх завдань ставав дуже широким. Наприклад, догляд за храмом або цілим храмовим комплексом, виконання ритуалів та обрядів шлюбу. Вони виконували обов'язки лікарів, целітелів, астрологів, вчених та психологів, а також тлумачили сни. Вони благословляли амулети, які мали б відганяти демонів або підвищувати родючість землі, а також виконували обряди екзорцизму та очищення оселі від привидів. Як бачите, працювати жерцем – це доволі відповідальна робота, яку не дозволять робити будь-якій людині з вулиці. Їхній головний обов'язок лежав у служінні Богу, якому вони присягнули, а також людям громади. Причому важливою частиною цих обов'язків був догляд за храмом та головною статуєю Бога, яка майже завжди знаходилася всередині. Жерці також були лікарями на службі Хеки, незалежно від того, якому іншому божеству вони безпосередньо служили. Прикладом цього є всі жерці та жриці богині Серкет. Це богиня ліків, тож вони були по суті лікарями, але їхня здатність зцілювати та викликати Серкет була можливою виключно завдяки силам Хеки. Щоранку головний жрець або жриця, очистивши своє тіло у спеціальній ванні, вдягав на себе чисту білу білизну і чисті сандалії. Потім він заходив до храму і дивився на статую Бога. Він дивився на Бога як на людину, про яку їм було доручено піклуватися. Через деякий час двері святині зачинялися, і нікому, окрім верховного жреця, не дозволявся близький контакт з Богом. Тих, хто приходив до храму для звичайного поклоніння, допускали до зовнішніх терас храму, де їх зустрічали нижче духовенство, яке вислуховувало їхні запити та приймало підношення з пожертвами. Не існувало ніяких офіційних священних писань, якими користувалося духовенство. Проте вважається, що концепції, які використовували жерці у храмах, були подібні до тих, що містяться у текстах пірамід, пізніших текстах саркофагів та закляттях, знайдених в єгипетській книзі мертвих. Книгу мертвих часто називають давньоєгипетською Біблією, але це не так.
Книга мертвих була записана десь близько 1550-1070 років до нашої ери. Дослівний переклад оригінальної єгипетської назви цієї книги, до речі, не звучить як «Книга мертвих». Назва звучить як «Вислови для виходу до світла» або «Розділи про сходження до світла». Погодьтеся, це більш позитивна назва, ніж «Книга мертвих», яка в мене чомусь асоціюється з якимось некрономіконом. Їхні назви, вигадані європейськими вченими, кількість грандіозних гробниць і скульптур по всьому Єгипту, не кажучи вже про складні ритуали поховань та мумії, привели багатьох людей до висновку, що єгипетська культура була одержима смертю, тоді як насправді єгиптяни були повністю віддані життю. За великим рахунком, усі три книги розповідають про те, як душа має орієнтуватися, перейшовши в загробне життя. І кожен єгиптянин мав доступ до цих знань, навіть якщо його нога ніколи не ступала до храму. Релігійні свята в Єгипті бездоганно інтегрували священний аспект богів у повсякденне життя людей. Вони актуалізували віру, бо не були просто суспільними святами. Існували грандіозні свята, такі як, наприклад, прекрасний фестиваль долини на честь бога Амона. Та сама Бансон пише, цитата: «У певні дні, а у деякі епохи кілька разів на місяць, бога виносили на спеціальних ковчегах на вулиці або відпливали з ними Нілом. Там на цих кораблях служили оракули, а жарці відповідали на запити людей». Кінець цитати. Статую Бога буквально виносили з внутрішнього святилища, щоб Бог таким чином відвідав членів громади та взяв участь у святкуванні. Цей звичай, можливо, прийшов з Месопотамії, де ця практика мала довгу історію. Як ви пам'ятаєте, я про це трохи розповідав ось у цьому відео. Якщо не дивились, дуже раджу. Прекрасний фестиваль долини був святом життя та цілісності всієї спільноти. Люди відвідували це свято та святиню, щоб молитися за тілесну цілісність і фізичну життєву силу, залишаючи підношення Богу чи богині як знак вдячності за життя та здоров'я. Можна уявити собі священника або жрицю, які приходять і збирають підношення, а потім замінюють чаші. Деякі з цих чаш були виявлені археологами. Той факт, що ці ювелірні вироби були особистими предметами розкоші, свідчить про потужний і інтимний зв'язок із Богом чи богинею. Більше того, у храмі Хатхор в долині Тімни ритуально розбивали такі чаші, що означало передачу підношень від людини божеству. Розбивання чаші означало підкорення доброзичливій волі богів, хоча дуже часто ці чаші залишалися недоторканими. У ці чаші люди клали щось дуже дорогоцінне, щось настільки важливе, що це не можна було забрати назад. Але не думайте, що на цих святах не було веселощів. Навпаки, люди відкривалися один одному, жартували, розповідали історії, пили пиво та займалися сексом. Уявіть собі звичайного селянина, який прийшов розважитись. Він випив пива, помолився, попросив благословення для свого статевого життя, своєї сім'ї та здоров'я дітей. Далі він робить підношення та йде займатися сексом зі своєю дружиною або коханкою. Тож не варто думати, що в Єгипті жили раби, які тягали величезні каменюки та помирали прямо там під батогами рабовласників. Я вам більше скажу, рабство в Єгипті дуже сильно перебільшено кінематографом. Раби вже ж були, але не те, щоб їх було дуже багато. Зазвичай ці чутки розповсюджували стародавні євреї з відомих всім нам причин. Якщо мене дивляться євреї, без негативу. Є задокументовані дані про те, що під час подібних фестивалів фараон, буквально фізичне втілення Ра, виходив на кораблі на середину річки Ніл та мастурбував у воду. Таким чином, Бог запліднював Ніл та землю, що було дуже важливою частиною життя єгиптян. Бо якщо Ніл не розливався, це було дуже погано. Сім'ї відвідували фестивалі разом. Це також робили підлітки та молоді пари, або ж ті, хто сподівався знайти пару. Там були присутні всі – старші члени громади, заможні, бідні, правлячий клас, раби тощо. Всі люди були частиною релігійного життя, тому що їхня релігія та їхнє повсякденне життя були повністю переплетені між собою, як один гігантський гобелен. На цьому пропоную завершити загальний розділ, який стосується інформації про релігійні звички єгиптян. Давайте перейдемо до другої частини відео, яка є буквально алфавітним переліком всіх божеств, їхніх історій, зовнішнього вигляду та сфер діяльності, за які вони несли відповідальність. Якщо ви втомилися, то приготуйте собі щось поїсти, бо це надовго.
У цій частині відео я одразу хочу сказати, що я не буду розподіляти богів за часом їхнього існування у різних періодах. Це буде перелік всіх божеств та їхніх функцій у різні часи існування єгипетської цивілізації, у різні царства, якщо хочете. Також варто зазначити, що існують другорядні божества, про яких буквально відоме тільки їхнє ім'я. Про них з очевидних причин я теж розповідати не буду. Решта божеств, про яких хоч щось є, будуть у цьому переліку. Поїхали! У давньоєгипетській релігії Аані або Аана – собакоголова мавпа, священна для єгипетського бога Тота. До слова, єгипетське ієрогліфічне слово «бабуїн» засвідчене приблизно 40 разів у збереженій літературі. Доволі багато єгипетських богів можуть проявлятися в образі бабуїна або мати інші асоціації з цією твариною, про них ми ще поговоримо. Варто зазначити, що іконографія богів у вигляді тварин не означає, що єгиптяни ідентифікували цих тварин як самих божеств. Швидше, тварина була образом, який представляв того чи іншого бога. А ми йдемо далі. Ааті або Аті, що означає «прокажений», був єгипетським богом і одним із 42 суддів мертвих. Судді мертвих – це 42 другорядних божества, підпорядкованих Маат, яким було доручено судити душі померлих у загробному житті, приєднавшись до суду Осіріса у зважуванні серця. Ааті походить із Геліополя, великого міста у стародавньому Єгипті. На той час це була столиця 13-го ному Нижнього Єгипту та великий релігійний центр. Зараз він розташований у північно-східному районі Каїра. У єгипетській міфології Амхе був другорядним, але небезпечним богом підземного світу, ім'я якого означає або «пожирач мільйонів», або «пожирач вічності». Його зображували як людину з головою мисливської собаки, яка живе у вогняному озері. Іноді його розглядають як аспект жіночого божества на ім'я Амміт, уособлення божественної відплати. Амхе міг здолати лише бог Атум. Амат-Хаумта є стародавньою богинею Егейського моря, яка торкається одразу кількох країн. Вона занурила свої пальці в кілька культур регіону, включаючи єгипетську, близькосхідну та грецьку. Можливо, вона походить від самарійської богині на ім'я Ашмія, яка існувала у племенах Палестини та Сирії, але поки що ми не знайшли додаткових подробиць. Амміт, Амут або Ахемаїт – це давньоєгипетська богиня, відома як пожирач мертвих. Вона описується як істота з передньою частиною лева, задньою частиною бегемота та головою крокодила. Ці три тварини лякали стародавніх єгиптян, бо були найбільшими людожерами тих часів. У давньоєгипетській релігії Амміт відігравала важливу роль під час поховального ритуалу, який звався судом над мертвими. Амміт уособлює собою той факт, що ніхто не зможе уникнути покарання, навіть у загробному житті. У одному з найвідоміших знайдених папірусів під назвою «Папірус Ані» богиня Амміт прикрашена трикольоровим немесом, який носили фараони як символ своєї влади. Немес ще інколи називають клафтом. Лише починаючи з Нового царства, книги мертвих почали включати в себе Амміт. Вона з'являлася в сценах суду над мертвими, в гробницях і поховальних папірусах. У цих сценах Амміт показана з іншими єгипетськими богами в дуаті, які чекають, щоб дізнатися, чи зможе вона поглинути серце померлого. Стилістичний зсув стався під час третього проміжного періоду. Під час правління 21-ї династії сцену суду над мертвими малювали на внутрішній і зовнішній сторонах труни. На кришці труни Ангхора, вождя 22-ї династії, була зображена Амміт з головою бегемота та тілом собаки з двома рядами сосків. На відміну від інших богів, представлених у давньоєгипетській релігії, Амміт не поклонялися. Натомість її боялися та вважали умовним демоном, а не божеством через її роль пожирача мертвих.
У період Нового царства божества та демони відрізнялися один від одного тим, що боги мали культ або центр поклоніння, а демони у свою чергу теж мали надприродні сили та ролі, але були нижчими за богів і не мали місця поклоніння. У випадку з Амід вона була демоном-охоронцем. Демон-охоронець зазвичай був прив'язаний до певного місця, як, наприклад, до Дуату у випадку з Амід. Зовнішній вигляд демонів базувався на гібриді тварини чи людини і позначався так, щоб мертві могли їх впізнати після смерті. До Нового царства Амід не мала великої присутності в давньоєгипетській релігії, натомість Хонсу, бог місяця, був зображений як пожирач мертвих і сердець у текстах пірамід Стародавнього царства та текстах саркофагів Середнього царства, що може натякати на певне рідство з Амід. Про Хонсу або Хонсу поговоримо пізніше, тож запам'ятайте, що роль Амід на нього схожа. Річ у тому, що протягом першого перехідного періоду та Середнього царства була створена колекція заклять, які сформували тексти саркофагів. У закляті 310 цих текстів Хонсу, як я й казав вище, спалює серця, які є важчими за пір'їну Маат під час суду над мертвими. У наступному закляті Хонсу вже пожирає серця як менших богів, так і звичайних смертних. Божественні серця у тому числі поїдалися для того, щоб всмоктати їхню силу. Серця ж звичайних людей, які були визнані нечистими під час цього суду, були з'їдені Хонсу, щоб залишити померлого у пастці місцевого пекла Дуат. Пізніше, під час Нового царства, вже у книзі мертвих, ці закляття адаптували та змінили. В них вже богиня Амід була присутня під час зважування серця, зазвичай сидячи біля терезів та чекаючи, щоб дізнатися результати. Давайте поговоримо про зважування трохи детальніше. Ось цікаве зображення всього процесу. Під час Нового царства зважування серця, за думкою стародавніх єгиптян, відбувалося вже без Хонсу. Як ви бачите, правитель Дуату Осіріс головує на суді. Під час Стародавнього царства його місце займав Анубіс. Тепер же Анубіс як охоронець веде мертвих до терезів, а Амід сидить біля них знизу, очікуючи на результат зважування. Тот, бог ієрогліфів і суду, як ви бачите, стоїть поряд та записує результати. Серце померлого кладуть на одну чашу терезів, а пір'я Маат, богині правди, кладуть на іншу чашу. Пір'їна Маат символізує рівновагу та праведність, яку людина мала сповідувати протягом усього свого життя. Серце або Іб представляло душу людини і було ключем до Аару. Аару або поле очерету – це назва небесного раю в єгипетській міфології, місце, яким також керував Осіріс. До речі, якщо ви думали, що подорож до раю є дуже безпечною та простою, ви помиляєтесь. Усі душі проходять довгу подорож і стикаються з багатьма небезпеками, перш ніж нарешті досягти Аару. Коли вони прибувають, вони проходять через серію брам, прямо як в Месопотамії. Точна кількість цих брам різниця в різних джерелах, їх то 15, то 21. Їх однаково описують такими, які охороняються злими божествами та демонами. Знову ж таки, як в Месопотамії. Так от, якщо померлий успішно проходитиме через останню браму, його переправлятимуть водою до берегів Аару. Скоріш за все, саме звідси пішов і давньогрецький Харон. Аару зазвичай розташовували на сході, де сходить сонце, і описували як безмежні острова з полями очереду, як у дельті Нілу. Таким чином, це ідеальне місце для полювання та землеробства дозволяло чистим душам жити вічно. Стародавніх єгиптян ховали з копією книги мертвих, що майже завжди гарантувало їм успіх на суді над мертвими. Таким чином, Амід залишалася б голодною, а мертві змогли б обійти озеро вогню та потрапити до Аару. Якщо казати про Амід у масовій культурі зараз, то вона є у серіалі «Місячний лицар», де її грає Саба Мубарак. Також Амід присутня у мультику під назвою «Мумії живі», де вона схожа на якусь таку маленьку собаку. А ми з вами йдемо далі. Амн – богиня, яка приймала душі померлих у підземному світі. Більше інформації про неї я не знайшов, тож уявляю її приблизно так, як ви бачите на екрані. У цьому відео буде декілька менших божеств, інформації про яких майже немає, та яких потім поглинають більш впливові боги та богині, і вони просто зникають з історії, наче їх там ніколи й не було.
про бога Аму-А теж майже нічого не відомо. Перша частина його імені Аму може означати «пожирати», інше тлумачення може означати «знання», а друга частина імені Аа може означати як віслюка, так і браму або двері. Думаю, ви зі мною погодитеся, що той, хто знає віслюка, був би доволі кумедним прикладом бога у місцевому пеклі. А от той, хто знає браму, двері або, я б навіть сказав, знає прохід, має набагато більше сенсу в контексті нічної подорожі бога сонця через ворота Дуат. Анат була важливою богинею в стародавньому Єгипті, хоча її походження слід шукати в стародавній семітській міфології, особливо серед ханаанських народів. У семітських культурах вона була відомою як богиня війни і полювання, а також захисниця, що уособлює силу та відвагу. Епітет Анат – дівчина, оскільки Анат зберігала незайманість, незважаючи на активне статеве життя, у тому числі з власним братом. Хоча Анат є перш за все ханаанською богинею, її культ поширився на інші культури регіону, включаючи стародавній Єгипет. Її ім'я згадується у багатьох древніх текстах, зокрема в угаритських міфах, де вона виступає сестрою Баала, головного бога ханаанського пантеону. В Єгипті Анат шанували теж як войовничу богиню, особливо в період Нового царства, коли контакти з ханаанськими територіями були дуже інтенсивними. Її культ особливо підтримував фараон Рамзес II, який вважав її своєю покровителькою і захисницею. Рамзес II навіть додав її ім'я до свого королівського титулу, називаючи себе коханий Анат. Анат зазвичай зображували як молоду жінку, іноді озброєну луком і стрілами або мечем, що підкреслювало її войовничий характер. Часто її зображували в короткій туніці з короною або шоломом, що символізувало її бойову природу. На деяких зображеннях вона також тримала щит або інші військові атрибути. Анат була відома своєю безжальністю в бою і готовністю захищати тих, хто звертається до неї про допомогу. Вона також асоціювалася з родючістю та материнством, хоча ці аспекти були менш вираженими порівняно з її войовничими якостями. В семітській міфології Анат також виступала як богиня кохання, однак в єгипетському контексті цей аспект її культу був менш помітним. Храми Анат в Єгипті розташовувалися у різних місцях, але одним з головних центрів її культу був Таніс у дельті Нілу. Там її шанували поряд з іншими важливими божествами, такими як Амун і Мут. Її культ залишався популярним серед військових, що підкреслювало її роль як покровительки воїнів. В угаритських текстах, які були знайдені в місті Угарит, сучасне місто Рас-Шамра в Сирії, Анат часто згадується як могутня богиня війни і полювання. Її відносини з іншими богами, особливо з Баалом, є ключовими для розуміння її характеру. В угаритських міфах вона постає як вірна і віддана сестра Баала, яка допомагає йому в його боротьбі проти інших божеств, таких як Мот, бог смерті. Зв'язок Анат та Баала був настільки тісним, що деякі вчені вважають, що їх культ міг існувати в комплексі, де поклоніння одному богу неминуче включало в себе поклоніння іншому. Баал був богом грому, дощу та родючості, а Анат виступала його захисницею і партнеркою в багатьох міфологічних пригодах. Разом вони втілювали родючість та силу, необхідні для процвітання землеробських суспільств. Єгиптяни часто включали божеств інших культур у свій пантеон, адаптуючи їх ролі та атрибути. І Анат не стала винятком. Вона була інтегрована в єгипетську релігію, де її риси були дещо змінені і доповнені відповідно до єгипетських вірувань. Як я вже й казав, в Єгипті вона стала менш асоційованою з родючістю і більше зосереджувалася на війні та захисті. Археологічні знахідки, такі як статуетки, амулети і храмові рельєфи, дають нам більш глибоке розуміння того, як Анат шанували в різних культурах. Вони також показують, як її зображення та символи змінювалися в залежності від місцевих традицій. В Угариті її зображали з рогами або головним убором у формі рогів, що символізувало її зв'язок з родючістю та природними циклами. У міфологічних текстах, таких як Баал і Анат та цикл Баала, Анат проявляє себе як жорстока і безжальна богиня.
В одному з текстів вона вбиває сотні ворогів, їх кров'ю фарбуючи своє тіло, що символізує її войовничу натуру і безмежну силу. Ці тексти також підкреслюють її роль як богині, яка здатна подолати навіть наймогутніших супротивників. Ритуали, пов'язані з поклонінням Анат, включали різні військові обряди та жертвоприношення. В Єгипті, де її культ був менш поширеним, ніж культ місцевих богів, їй все ж таки надавали значну увагу, особливо в періоди воєнних конфліктів. Вірогідно, єгиптяни зверталися до неї з молитвами за перемогу та захист на полі бою. І хоча її культ поступово занепав з поширенням монотеїстичних релігій, Анат залишила значний слід у стародавніх релігійних традиціях Близького Сходу. Її образ як сильної та безстрашної богині вплинув на зображення інших богинь у різних культурах. Таким чином, Анат є прикладом того, як божество може змінюватися та адаптуватися до різних культурних контекстів. Вона залишалася водночас впливовою та шанованою фігурою протягом століть, а може навіть тисячоліть. А у наш час жіноче ім'я Анат є одним із найпоширеніших в Ізраїлі. Йдемо далі. Анечті – давньоєгипетський бог, який вважався одним з найстаріших божеств Єгипту. Він був пов'язаний з родючістю, відродженням та загробним життям. Анечті особливо шанували в Нижньому Єгипті, де він був головним богом міста Бусіріс. Його дружину, теж менше божество, звати Аніт. Анечті, який іноді вважається попередником Осіріса, зображався як бог, що тримає атрибути влади, такі як пастуший жезл і батіг. Його культ виник у передній дельті Нілу, і з часом він став важливим божеством, якого асоціювали з родючістю землі та відродженням природи. Його ім'я означає «той, що з Джеду» або «той, що з міста стовпів», що вказує на його тісний зв'язок із цим містом. Пастуший жезл і батіг вказували на його роль не тільки як правителя, але й як бога-пастиря, який опікувався людьми і тваринами. Він часто зображувався з двома високими пір'їнами на голові, що нагадували пір'я Осіріса, підкреслюючи його зв'язок з цим богом. З часом культ Анечті був поглинутий культом Осіріса, який став одним з найважливіших богів давньоєгипетської релігії. Багато атрибутів і символів Анечті були перенесені на Осіріса, який також став богом родючості, відродження та загробного життя. В результаті Анечті став менш значущим, оскільки його функції та символіка перейшли до більш популярного Осіріса. Як я й казав вище, Анечті мав великий храмовий комплекс у місті Бусіріс, де його шанували місцеві жителі. Хоча з часом його культ зменшився, його вплив залишався значним у контексті релігійних традицій Нижнього Єгипту. Як ви розумієте, Анечті відіграв важливу роль у формуванні релігійних уявлень давніх єгиптян, особливо в питаннях, пов'язаних з відродженням та загробним життям. Анечті є чудовим прикладом синкретизму в давньоєгипетській релігії, коли божества зливалися або асимілювалися з іншими божествами, що мало на меті об'єднання релігійних уявлень і традицій. Його злиття з Осірісом демонструє, як стародавні єгиптяни інтегрували старі релігійні ідеї з новими, створюючи таким чином комплексну і багатошарову релігійну систему. Таким чином, Анечті був важливим божеством ранньої єгипетської релігії, який вплинув на розвиток культу Осіріса і загальну концепцію відродження та родючості в єгипетській міфології. Анті був богом, поклоніння якому було зосереджено в місті Антеополіс у північній частині Верхнього Єгипту. Поклоніння цьому богу є досить давнім та починається принаймні з другої династії, коли він уже мав священників, які служили його культу. Спочатку Анті був покровителем стародавнього місця навколо району Бадарій, який був центром культу Гора. Через брак інформації, що збереглася і так не дуже добре, нам невідомо, якою була первісна функція Анті. Був він чимось більшим або ж був просто ще одним титулом Гора. Зрештою, його почали вважати просто богом перевізників, а отже зображували у вигляді сокола, що стоїть на човні. Як бог перевізників він отримав титул Немті, що означає «той, хто подорожує». Його пізніший культовий центр Антеополіс був відомий як Пер Немті, тобто будинок Немті. Анті з'являється в міфі змагання Гора з Сетом, який описує боротьбу за звання наступника престолу Осіріса. Зазвичай цей міф розглядається як метафора завоювання Нижнього Єгипту Верхнім Єгиптом, богом-покровителем якого був Сет, але про це поговоримо трохи пізніше.
Спочатку богиня війни та одне з найдавніших божеств Єгипту Ануке іноді супроводжувала Анхура, бога війни. Вона стала асоціюватися з Нефтісою та меншою мірою з Ісідою, і в деяких текстах згадується як їхня молодша сестра. Ранні зображення показують її в бойовій формі з луком та стрілами, але згодом вона буде перетворена в богиню-матір та матиме фігуру, що годує. А греки асоціювали цю богиню зі своєю Гестією. Анхефта був захисним духом у давньоєгипетській міфології. Він охороняв один із кінців 9-го відділу Дуата. Він захищав від злих духів та небезпек, які могли загрожувати душам померлих на їхньому шляху через підземний світ. Конкретних зображень Анхефти може бути небагато або не бути взагалі. Але захисні духи зазвичай зображувалися у вигляді антропоморфних фігур або істот з атрибутами, що символізували їхні захисні функції. Це могли бути зброя або магічні символи, що підкреслювали їхню здатність захищати і боротися зі злими силами. Шанування духів, подібних до Анхефти, було важливою частиною давньоєгипетських релігійних практик, особливо в контексті поховальних обрядів. Віряни зверталися до них з молитвами і жертвами та просили захисту та допомоги для душ померлих на їхньому шляху через Дуат. Апеп або Апепі був давнім єгипетським божеством, яке втілювало темряву та хаос, і таким чином було противником світла та Маат. Оскільки Ра був божеством сонця, носієм світла, а отже захисником принципу Маат, Апеп вважався найбільшим ворогом Ра. Змій Апеп живе у водах підземного океану Нун або у підземній частині небесного Нілу. Щоночі бог Ра на заході спускається на кораблі під землю, де Апеп намагається завадити йому почати новий день. Для цього він випиває воду, аби корабель застряг у мулі, але Ра завжди перемагає, набувши подоби кота. Він розрубає Апепа на частини, спалює та скидає до безодні, після чого сходить над землею на сході. Але змій відроджується, щоб погнатися за баркою і вступити у бій наступної ночі. Коли Апепу вдається наздогнати Ра вдень і обвити своїм тілом його корабель, настають бурі. А коли він проковтує корабель, настає сонячне затемнення. Володар хаосу Апеп розглядався як гігантська змія, що народило такі титули, як Змій з Нілу та Злий дракон. За деякими дослідженнями, він мав довжину 15 метрів та мав голову з кремнію. Існує стародавній артефакт посуду, а саме чаша, яка датується близько 4000–3550 роками до нашої ери. Так ось на внутрішньому краї цієї чаші зображено змія в поєднанні з іншими пустельними та водними тваринами. Він зображений як ворог сонячного божества, яке полює на великому гребному судні. Вважається, що ця змія теж є Апепом. Кілька описів походження Апепа в міфах зазвичай показують, що він народився після Ра, як правило, з його пуповини. Тобто так, за великим рахунком, син кожного дня хоче вбити свого батька. Розповіді про битви Апепа проти Ра були розроблені вже під час Нового царства. Усна традиція розповідає, що кожен день Апеп повинен лежати під горизонтом і не з'являтися у царстві смертних. Можна сказати, що таким чином його помістили у місцеве пекло. Вважалося, що його жахливий рик змусить підземний світ гуркотіти. Також міфи іноді говорять, що Апеп був ув'язнений у підземному світі, тому що раніше він був головним богом, якого скинув Ра. Саме тому він хотів його вбити. Інші вважають, що його ув'язнили, бо він просто був злим та не мав права існувати на боці світла. Тексти саркофагів кажуть, що Апеп використовував магічний погляд, щоб оволодіти Ра та його оточенням. Ра допомагали ряд захисників, які подорожували з ним, включаючи Сета і, можливо, Око Ра. Про Око Ра ми поговоримо в іншому відео. Вважалося, що рухи Апепа викликають землетруси, а його битви з Сетом, можливо, пояснювали походження грози. Вважалося, що перемога Ра над Апепом забезпечується щоденними молитвами єгипетських жерців і віруючих у храмах. Єгиптяни практикували низку ритуалів і забобонів, які, як вважалося, відлякували Апепа та допомагали Ра продовжувати свою подорож по небу. Під час щорічного обряду під назвою «Вигнання хаосу» священники будували опудало Апепа, яке, як вважалося, містило
ненавиділо все зло й темряву в Єгипті і спалювали його, щоб захистити всіх від змія. Єгипетські жерці мали детальний посібник із боротьби з Апепом. Розділи цього посібника під назвою «Книги повалення Апепа» описували поступовий процес збезчещення, розчленування та утилізації Апепа. Ось приблизний алгоритм дій. Спочатку треба було плюнути на Апепа, далі осквернити його тіло лівою ногою, взяти спис, щоб вразити ним Апепа, після чого скувати його тіло, взяти ніж та зарізати Апепа, а потім підпалити його рештки. Окрім розповіді про перемоги Ра, у цьому довіднику були інструкції з виготовлення воскових моделей або невеликих малюнків змія, на якого полювали, якого калічили та спалювали, паралельно читаючи закляття. Це, на думку єгиптян, теж допомагало Ра вбити Апепа. Побоюючись, що навіть образ Апепа може дати силу та владу демону, будь-яке його зображення завжди включатиме інше божество, яке збалансує загрозу та підкорить монстра. Оскільки вважалося, що Апеп живе в підземному світі, його іноді вважали пожирачем душ. Таким чином, мертві теж потребували захисту, саме тому їх часто ховали із закляттями, які могли знищити Апепа. Апіс був найважливішим і високоповажним божеством-биком стародавнього Єгипту. Це священний чорний бик, обов'язково з білою плямою на лобі. Вважалося, що він народився від сонячного проміння. Його оригінальне ім'я єгипетською було Апі, Хапі або Хеп. Апіс – це його грецьке ім'я. Важливо не плутати його з богом Хапі, який зображувався як бог річок та приливів. Поклоніння бику Апісу документується за часів Першої династії, але шанувати бика в Єгипті почали задовго до того. Вважається, що Апіс міг взагалі бути першим богом Єгипту або принаймні бути серед перших тварин, пов'язаних з божественністю та вічністю у регіоні. Спочатку він був богом родючості, але з часом його почали вважати втіленням бога Птаха. У деякі епохи він також зображувався як син богині Хатхор і був тісно пов'язаний з її добротою та щедрістю. У стародавньому Єгипті було багато божеств, пов'язаних з великою рогатою худобою, але Апіс був найважливішим, оскільки він представляв основні культурні цінності всіх єгиптян. Кожне окреме божество мало власну сферу впливу та владу, але Апіс представляв саму вічність та гармонійну рівновагу у всесвіті. Інші бичачі божества, якими б могутніми вони не були, ніколи не мали такого резонансу, як Апіс. Протягом всієї історії Єгипту Апіса зображували як бика із сонячним диском проміж рогів і Уреєм, священним змієм, який символізував владу царя. У пізній період стародавнього Єгипту його іноді зображували як людину з головою бика, а у період Птолемеїв він був представлений в антропоморфній формі як бородатий чоловік у мантії, схожий на інших богів, таких як Зевс. Тоді він був відомий під ім'ям Серапіс. Апіс був богом родючості та первісної сили, який потім став асоціюватися з богом-творцем Птахом. У який момент він вперше став пов'язуватись з Хатхор, втім невідомо, але цей зв'язок міцно встановився до часу раннього династичного періоду, протягом якого бик також був пов'язаний із силою короля, про що свідчить відома палета фараона Нармера. Палета має форму щита і зображення з обох боків. На ній подано 5 сцен, в 4 з яких скульптор веде розповідь про перемоги фараона. На аверсі величний фараон в короні Південного Єгипту, практично втілення бога, вбиває полоненого з півночі. Сцена подана цілком реалістично, цей рельєф головує на аверсі. Під ним 2 малі постаті мешканців півночі, які з жахом тікають від переможця. Більше символіки на зворотньому боці. Верхня сцена знову подає величного фараона, але вже в короні Північного Єгипту, бо приєднання території стало фактом. Фараон разом із вельможами та вояками з прапорами йде роздивитися гори убитих мешканців півночі з відрубаними головами. Сцену трактують як урочистості з приводу перемоги. Умовність та символіка притаманні найнижчій сцені, де фараон постає в образі могутнього бика, котрий руйнує ворожу фортецю. Розгадка символічної сцени посередині з довгошиїми левами та їх приборкувачами нині втрачена. Бику Апісу церемоніально поклонялися аж до періоду Птолемеїв і далі до римського періоду, незалежно від того, які інші божества були тоді у моді. У різні епохи історії Єгипту різні боги брали верховенство в різних частинах регіону або навіть на національному
рівні, але поклоніння Апісу ніколи різко не змінювалося. У ранньодинастичний період для запліднення землі проводився ритуал, відомий як біг Апіса. Куди саме біг цей бик під час церемонії, невідомо, але швидше за все це було на території храму в Мемфісі, столиці Єгипту того часу. Цей ритуал мав символічно запліднити всю землю, бо для єгиптян, які проживали у доволі суворих умовах, запліднення землі було ключовим для виживання всієї спільноти. Бика відбирали після ретельного пошуку всім регіоном на основі його зовнішнього вигляду. Він мав бути чорним із білою трикутною міткою на лобі, іншою білою міткою на спині у формі крил яструба чи грифа та білим півмісяцем на боці. Але і це ще не все. Волосся на хвості мало роздвоюватись на дві пасми, а гуля під язиком мала бути у формі скарабея. Нефіговий такий кастинг, я мушу зізнатися. Якщо бика було знайдено з усіма цими характеристиками, його, звісно, миттєво розпізнавали як Апіса, але не всі ці прикмети мали бути на ньому водночас. Навіть кількох або одного було зазвичай достатньо. Наприклад, білого трикутника на лобі та гулі під язиком у формі скарабея часто було достатньо для того, щоб відібрати такого бика. Після відбору його привозили до Мемфіса і поміщали на території храму разом із його матір'ю. Люди їздили до Мемфісу з усіх кутків землі, щоб поклонитися цим святим тваринам. Єгиптолог Річард Вілкінсон описує життя бика в місті наступним чином. Цитата. У Мемфісі бика Апіса тримали у спеціальних приміщеннях на південь від храму Птаха, де йому поклонялися віруючі та розважали його власним гаремом корів. Окрім участі у спеціальних процесіях та інших релігійних ритуалах, тварина використовувалася для доставки та перевезення оракулів та вважалася однією з найважливіших релігійних тварин у всьому Єгипті. Кінець цитати. Поговоримо детальніше про поклоніння Апісу. Вчені додають, що у дні свят, фестивалів та інших особливих подій, як то коронація короля, бика пускали у спеціальну залу, з якої було декілька виходів. Різні релігійні символи та їжу розміщували з іншого боку воріт цієї зали. Тоді бик починав ходити, як йому заманеться, усередині зали, а люди ставали перед ним навколішки, поклоняючись та читаючи молитви. Через які б ворота бик не пройшов, це й давало певні пророцькі відповіді на запити людей. Після того священники та сам оракул тлумачили ці знаки та відповіді та доповідали людям. Для стародавніх єгиптян будь-яке життя було продовженням божественного, буквально все життя було священним. І хоча дієта єгиптян включала в себе деякі види м'яса, вона була переважно вегетаріанською. А коли єгиптяни все ж таки їли тварин, вони завжди дякували за принесену твариною жертву. Стародавні єгиптяни знали, що саме цей бик, якого вони зараз бачать, колись помре. Але також вони знали, що дух, який вселився в цього бика, є вічним. Саме цей вічний аспект бика Апіса зробив його таким значущим на релігійних святах та інших публічних зібраннях. Однією з найважливіших подій, у яких брав участь бик, був фестиваль Хебсет, який проводився кожні 30 років правління короля з метою омолодити його. Фестиваль Хебсет включав ряд фізичних дій, які фараон мав виконати, щоб показати, що він все ще придатний служити богам і людям. З найдавніших часів бик асоціювався з королем та монархічною владою, тому бик Апіс ходив поруч із королем, уособлюючи таким чином божественне схвалення. Наприкінці свята, коли людей запрошували на загальний бенкет на честь короля, бик Апіс залишався в присутності короля як постійне нагадування про його могутність і мужність. Через 25 років, якщо бик не вмирав від хвороб чи нещасного випадку, його урочисто вбивали. Певні частини тварини з'їдали священники, а потім тушу доставляли в спеціальну частину храму в Мемфісі для бальзамування. Також у всьому регіоні оголошувався траур, під час якого тіло бика муміфікували з такою ж ретельністю, як і королів чи вільмож. І в цей же час паралельно жерці відправлялися шукати нового бика. Після завершення бальзамування муміфікованого бика доправляли священним шляхом із Мемфіса до некрополя в Сакарі, де його ховали в Серапіумі. Серапіум – це підземна серія камер, викопаних виключно для цієї мети четвертим сином Рамзеса II Хаемуасетом. Також Хаемуасет, який був дуже відданий збереженню історії, вів ретельні записи смерті биків Апіса та дати їхнього поховання. Також, як верховний жрець Птаха в Мемфісі, Хаемуасет головував на поховальних церемоніях для биків. Саме тому нам відомі всі ці деталі, так би мовити, з перших рук. Дуже старих муміфікованих рук.
Биків ховали в гранітних саркофагах, деякі з яких були прикрашені орнаментом, тоді як мати бика, яку також ритуально вбивали та бальзамували, ховали в подібному стилі в катакомбах, присвячених Ісіді. Будь-які телята, яких породив бик, також вбивалися та бальзамувалися, проте місце їх масового поховання поки що невідоме. Причиною вбивства бика було об'єднання його з Осірісом. Таким чином, через ритуал відтворювався цикл життя, смерті та воскресіння. Бик представляв живого творця птаха, коли був живий, і ставав Осірісом, коли помирав. У момент смерті та після неї його називали богом Осірапісом, слово яке є сумішчю Осіріса та Апіса. Осіріс був першим царем Єгипту, першим, хто помер і повернувся до життя серед усіх живих істот. І тому ритуальне вбивство тварини, яка була так тісно пов'язана з фараонами та божественністю, єднало монархію з воскресінням. Смерть бика Апіса символізувала вічність життя. Замість того, щоб чекати, поки бик ганебно помре від старості чи хвороби, його відправляли до Осіріса силою, поки він був здоровим та сильним. А після того, як його ховали, його місце займав молодий бик, фізично дуже схожий на останнього. Стародавні єгиптяни вірили, що у цьому новому бику, по суті, містився той самий вічний дух, тобто дух попереднього бика переноситься у нового бика і так по колу. Саме з цієї причини на початку періоду Птолемеїв Птолемей І вирішив об'єднати Апіса з грецьким богом Зевсом, щоб створити свого нового бога Серапіса. Це було потрібно для мультикультурного суспільства, яке він намагався створити у Єгипті. Птолемей І побудував свій великий Серапіум в Олександрії, неподалік від знаменитої бібліотеки, щоб піднести свого нового бога. Серапіс мав обіймати та вітати всіх, як греків, так і єгиптян. Така собі божественна еклектика, яка має неймовірну політичну силу заспокоювати людей різних вірувань. Апіс був не просто якимось другорядним богом у єгипетському пантеоні, він був втіленням єгипетських цінностей, тож коли Птолемей І об'єднав його з грецькими божествами, він ставав майже головним богом всієї нації, який помер лише для того, щоб жити вічно. Смерть бика, як і будь-яка інша смерть у ті часи, була не кінцем його життя, а моментом переходу з одного стану в інший, і церемонія, яка передбачала його вбивство, вважалася не забоєм крупної рогатої худоби, а переродженням божественної істоти. Бик ніколи не постаріє й не помре, він є вічною істотою, і він вічно залишатиметься придатним і здоровим, нескінченно переходячи від одного тіла до іншого. Причина того, чому поклоніння бику Апісу не зазнало істотних змін протягом більш ніж 3000 років, полягає в тому, що він втілював найглибші єгипетські цінності щодо життя, часу та вічності. Стародавні єгиптяни вірили, що наш час на землі був лише короткою миттю у вічній подорожі загробним життям. Єгипетське загробне життя було продовженням життя на землі, тільки, скажімо так, в іншому плані, у паралельному всесвіті, якщо хочете. Тобто єгиптяни вірили, що якщо ти помреш, то можеш і далі насолоджуватися своїм домом, домашніми тваринами, землею та близькими, але вже в раю. Проте ніщо не існує вічно. У 525 році до нашої ери перси під командуванням Камбіса II вторглися в Єгипет. Геродот повідомляє, що сам Камбіс II убив бика Апіса раніше призначеної дати і наказав кинути тушу бика на вулицю, де її з'їли собаки. Ці твердження були оскаржені, оскільки, як повідомляють історики, Камбіс II знав і поважав єгипетську культуру. Вони сумніваються, що він свідомо міг вчинити таке святотатство, розізливши людей та спровокувавши можливі заворушення. З іншого боку, в цю історію не так вже й важко повірити. Річ в тому, що Камбіс II завойовував Єгипет, використовуючи вірування єгиптян проти них самих. Знаючи, як вони шанують тварин загалом і котів зокрема, він наказав своїм солдатам зібрати якомога більше бродячих тварин і намалювати на своїх щитах зображення єгипетської богині котів Бастет. Потім він пішов на фортецю Пелусій, переганяючи тварин перед своїми військами. Дійшовши до міста фортеці, він вимагав їхньої негайної капітуляції. Єгиптяни підкорилися, щоб не ризикувати поранити тварин і розлютити таким чином богиню. Коротше кажучи, є вірогідність того, що в обох випадках він використовував єгипетську віру для власних цілей, а вбивши бика Апіса достроково, він оголосив себе новим царем Єгипту, приборкав стару єгипетську монархію та пов'язані з нею ритуали, щоб підкреслити свій
тріумф та формування нового авторитарного режиму. Далі Геродот пояснює, як Камбіс II заплатив за свій злочин життям. Геродот каже, що сідаючи верхи на коня, Камбіс II випадково вдарив себе ножем у стегно, у те саме місце, де вперше проткнув бика, і помер від інфекції. Також повідомляється, що з цього моменту собаки вважалися нечистими тваринами, бо з'їли Бога. Але підтверджень цим повідомленням я не знайшов, бо собаки й надалі використовувалися єгиптянами на полюванні і так далі. Тож любов єгиптян до всіх тварин, мабуть, залишилася недоторканою. Культ Апіса тривав у Єгипті до появи християнства в IV столітті нашої ери. Вічний бик, який символізував єгипетські цінності, став несумісним з новим християнським баченням, і ритуали навколо бика занепали. Серапіум Птолемея І був зруйнований християнами близько 385 року нашої ери у своїх зусиллях викорінити дохристиянські вірування з Олександрії. До речі, це ж завзяття християн у руйнуванні язичництва могло також призвести до знищення Великої Олександрійської бібліотеки. У V столітті нашої ери культ Апіса був заборонений разом з іншими язичницькими сектами та ритуалами, оскільки християнське розуміння Всесвіту та божественності стало домінуючим. Арен-Снуфіс – божество з королівства Куш, яке вперше засвідчено у III столітті до нашої ери. Його поклоніння поширилося на контрольовану єгиптянами частину Куша в період Птолемеїв. Його міфологічна роль невідома. Його зображували як лева і як людину з короною з пір'я, а також іноді як сфінкса. Його ім'я можна перекласти як «приятель трону» або «друг трону». Він часто асоціювався з Хнумом, богом-творцем, і шанувався на острові Філи, де його називали супутником єгипетської богині Ізіди. У давньоєгипетській релігії єгиптяни синкретизували його зі своїми богами Анхуром і Шу. Астарта – це елінізована форма стародавньої близькосхідної богині на ім'я Атарт. А вже Атарт була північно-семітським еквівалентом відомої вам богині Іштар. Астарті поклонялися з бронзової доби до класичної античності, а включив я її у цей список тому, що її також відзначали в Єгипті. Особливо це помітно під час правління 19-ї династії фараонів після імпорту туди іноземних культів. У різних культурах Астарта була пов'язана з такими сферами, як війна, сексуальність, королівська влада, краса, лікування та полювання. Її символом був лев, і її також часто асоціювали з конем і колісницями. Голуб також може бути її символом, про що свідчать деякі циліндричні печатки бронзової доби. Єдині зображення, які з абсолютною впевненістю ідентифікують її як Астарту, зображують її як войовницю на коні або в колісниці. Багато авторів у минулому стверджували, що вона була відома як ранкова або вечірня зірка. Але це було поставлено під сумнів. Вчені зараз не впевнені, чи мала вона взагалі якийсь астральний характер. Пізніше Астарті поклонялися в Сирії та Ханаані. Її поклоніння поширилося на Кіпр, де вона, можливо, злилася із стародавньою кіпрською богиною та таким чином народилася Афродіта. Однак вчені припускають, що характер Астарти був менш еротичним і більш войовничим, а отже саме Іштар, а не Астарта, була прямою попередницею кіпрської богині. Однак дані з Фінікії залізної доби показують, що Астарта з часом ставала більш еротичною богиною, а Афродіта раніше була більш войовничою, ніж еротичною. Тож ніхто остаточно не знає, хто на що вплинув, але зв'язки між ними точно є. Греки в класичні еліністичні та римські часи іноді ототожнювали Афродіту з Астартою та багатьма іншими богинями Близького Сходу, відповідно до їх частої практики синкретизації інших божеств зі своїми власними. Основними центрами поклоніння Астарті в залізну добу були фінікійські міста-держави Сидон, Тір і Бібл. Її часто зображували на сидонських монетах такою, що стоїть на носі галери, нахилившись вперед із витягнутою правою рукою. Саме так, таким чином вона є натхненням для усіх майбутніх фігур на носі вітрильних кораблів. У Сидоні вона ділила храм з Ешмуном, акадським богом ліків та зцілення. А монети з Бейрута показують, як Посейдону, Астарті та Ешмуну поклонялися разом. Іконографічне зображення Астарти дуже схоже на зображення
зображення фінікійської богині Таніт, яку часто зображували оголеною в присутності левів. Її також зображують з крилами та такою, що несе сонячний диск і півмісяць на голові, а її леви або лежать ниць до її ніг, або прямо під ними. Крім лева, вона асоціюється з голубом та бджолою. Її також асоціювали з дикою природою та ботанікою загалом, часто зображуючи її присутність пальмовою гілкою або квітками лотосу. Астену бог бабуїн, пов'язаний з Тотом. Він один із 4 бабуїнів, які стоять навколо вогняного озера на місці суду душ померлих в Дуаті. На цьому інформація про нього, на жаль, вичерпується. Ще кажуть, що його ім'я означає місяць. Але на цьому все. Хоча черепах часто асоціювали з Сетом, хаотичним богом пустелі, існував ще один менший бог на ім'я Апеш. Відомостей про цього бога мало, крім того, що його зображували у вигляді черепахи або людини-черепахи. Були також історії про те, що він планував змову проти Ра та інших богів, які вважали його негідним. Ахті – це злісна давньоєгипетська богиня Бегемот. Про Ахті збереглося відносно мало інформації, але вважається, що вона прийняла форму, що складалася з тіла Бегемота та голови оси. Вважається, що аспект оси представляв її роль як богині злих намірів. Також вона була пов'язаною з богом темряви Сетом. Крім того, ім'я Ахті також асоціювалося з Бесом, більш доброзичливим богом, який захищав домівки та пологи. Богиня Ахті, мабуть, найдавніша з усіх єгипетських божеств, якщо казати про поєднання декількох тварин в одне божественне тіло. Бегемоти завжди символізували безлад і смертельну силу, бо їх дуже боялися люди. Якщо я не помиляюсь, то бегемоти й досі є одним із найнебезпечніших тварин африканського континенту, та від них гинуть десятки людей на рік. Оса, у свою чергу, теж мала погану славу серед людей через свою поведінку та жало, яке могло бути небезпечним для маленьких дітей. Тож у поєднанні зі страшним і безладним бегемотом ця істота дійсно мала вселяти жах у єгиптян. Походження Ахті невідоме, і зрозуміло, що їй не було ніякого місця на амулетах, кільцях тощо. Скоріш навпаки, її намагалися уникати всіма способами, включаючи зображення, які могли привернути її увагу до митця або його родини. Айхі – це бог-дитина, який зображується з музикальним інструментом під назвою систер. Зазвичай на зображеннях він грає на інструменті у стані трансу. Також систер – це натяк на його матір, богиню неба, любові, жіночості та краси Хатхор, яка теж була тісно пов'язана з цим інструментом. Проте інші богині, включаючи Ісіду, Сехмет і Нейт, також іноді розглядаються як його матері в різних легендах. Бог війни Гор є батьком Айхі, але іноді і Ра також розглядається на цю роль. Айхі – це бог музики, але за іншою версією бог саме інструмента систра. Іноді Айхі зображували у вигляді маленької голої дитини з пальцем у роті або у вигляді хлопчика з курчавим локоном юності та систром. Його численні зображення можна знайти за 60 кілометрів від Луксора у стародавньому місті Дендера у Верхньому Єгипті. Імператор Август побудував будинок для пологів у храмі Хатхор у цьому невеличкому місті, на стінах якого були намальовані зображення народження Айхі та його святкування. Айхі зображений як бог хліба, пива, трун і книги мертвих. Народження молодого бога ототожнювали з об'єднанням Верхнього та Нижнього Єгипту. Балаат-Гебал буквально владичиця Біблу, відома також на ім'я Баалтіс. Вона була фінікійською богиною-покровителькою міста Бібл. Якщо в минулому часто вважалося, що її ім'я лише епітет, то нині дослідники припускають, що це власне ім'я, яке покликане підкреслити її тісний зв'язок із відповідним містом. Стародавні єгиптяни ототожнювали її з богинею Хатхор, а пізніше з Ісідою. Вона була головною богинею в місцевому пантеоні Бібла, а храм, присвячений їй, який залишався у вжитку з 3-го тисячоліття до нашої ери до римського періоду, був розташований у центрі цього міста. Є дані про те,
те, що її шанували королі Бібла, бо велика кількість згадок про неї знайдена в листах, надісланих королем Рібаді II, які є частиною Амарнського архіву. Є також докази того, що їй поклонялися єгиптяни як у Біблії, так і в Єгипті. Її особа була пов'язана з комерцією. У центрі поселення знаходився присвячений їй храм, який безперервно використовувався з 3-го тисячоліття до нашої ери аж до римського періоду та являв собою найбільше святилище в Біблії. Оскільки мало ймовірно, що Балаат-Гебал мала більше одного храму в місті, храм-обеліск, також виявлений під час розкопок, міг бути присвячений чоловічій фігурі, пов'язаний з богинею. Ось кілька фігурок з листового металу, які були виявлені як частина храмового інтер'єру Балаат-Гебал. Більшість із них – це зображення чоловіків у конічних капелюхах або без них. Цікаво, що на одному з них може бути зображений Анубіс, який тримає скіпетр. Зазвичай припускають, що ці фігурки були виготовлені місцевими майстрами, хоча є теорії про те, що вони були імпортовані з Єгипту приблизно між 2050 та 1800 роками до нашої ери. І це, як ви розумієте, мало б сенс, враховуючи образи Анубіса зі скіпетром. Рібадді II, який правив у той період, закінчував більшість послань, які він надсилав фараону Єгипту, побажанням, щоб Балаат-Гебал захистила останнього від нещасть. Подібні формули написання зустрічаються в його листах до інших єгипетських чиновників, а всього виявлено цілих 27 таких листів. Цікаво, що побажання благополуччя фараонам були звичайною формальністю у ті часи, але жоден інший місцевий правитель Біблу не закликав своє місцеве божество благословити фараона, як це робив Рібадді II. Крім того, в одному випадку Рібаді II представив Балаат-Гебал як одну з богинь, якій фараон завдячував своїм становищем, що доволі нахабно звучить. Невідомо, чи використовував він подібні формули в листах, адресованих людям за межами Єгипту, оскільки таких текстів не зберіглося. Невідомо, як були сприйняті ці листи, але доктор наук та єгиптолог Марван Кілані припускає, що часті згадки про Балаат-Гебал, мабуть, не були сприйняті позитивно сучасником Рібадді II фараоном Аменхотепом IV Ехнатоном через його релігійну політику. Немає прямих згадок про ставлення цього фараона до богині, але під час його правління Бібл не був визнаний в єгипетських джерелах як релігійний центр особового значення та не грав жодної ролі в житті єгиптян. І я наголошую, саме у період правління Ехнатона. Під час розкопок храму Балаат-Гебал було виявлено рельєф стародавнього царства з єгипетськими написами про монарха, ім'я якого не збереглось. Але написи називають його коханим Хатхор, леді з Біблу, що натякає на Балаат-Гебал. Пізніші тексти, датовані часами правління Тутмоса III, натякають на участь єгиптян у підтримці її храму. Єгиптолог та археолог Андрес Дієго Еспінель зазначає, що єгипетські акти відданості Балаат-Гебал могли бути одним із засобів забезпечення сприятливих політичних та економічних відносин з місцевими правителями. Річ у тому, що Бібл був великим центром торгівлі та джерелом деревини, олії, вина та афганського лазуриту, який великими об'ємами імпортували до Єгипту. Лазурит – це дуже яскрава мінеральна порода, з якої виготовляли різні прикраси, які потім єгипетські високопосадовці дарували своїм дружинам. До речі, зверніть увагу, де знаходиться Афганістан та де знаходиться Єгипет, та уявіть, які відстані долали торгівці у ті часи. А так як високопосадовці дарували своїм дружинам прикраси з лазуриту, було дуже важливо сформувати альянс та не дражнити місцевих вірян та божеств. Бабі або Баба у давньоєгипетській релігії – це бог у вигляді павіана Гамадрила, однієї з тварин, присутніх у стародавньому Єгипті. Його ім'я зазвичай перекладається як «бик Гамадрилів». Як ви, можливо, знаєте, бабуїни – це надзвичайно агресивні та всеїдні мавпи. Неодноразово фіксувалися випадки вбивства людей цими мавпами. Саме тому бога Бабі вважали дуже кровожерливим та таким, що харчувався нутрощами людей. Також вважалося, що він пожирає душі грішників після того, як вони були зважені на суді Маат. Як я казав вище, згідно з давньоєгипетською релігією, було 4 мавпи, які стоять біля вогняного озера, що символізує знищення душі. Головною з цих мавп і є Бабі. Також Бабі вважався первістком Осіріса, бога мертвих, у тих самих регіонах, де люди вірили в Бабі. До речі, бабуїни також мають помітно високе лібідо на додаток до вигляду їхніх геніталій, тому Бабі вважався ще й богом мужності серед мертвих.
Зазвичай його зображували з ерекцією, і через асоціацію з судом над душами мертвих іноді його статевий орган зображується як щогла парома, який доправляв праведників до островів Аару. Тобто ще раз його пеніс – це буквально стовбур, на якому тримаються вітрила парома. Заздрю, а вже ж. Одне заклинання в поховальному тексті ототожнює фалос померлого з бабі, гарантуючи, що померлий зможе мати статевий акт у загробному житті. Бенебджедета зображували у вигляді людини з головою барана. У Верхньому Єгипті його еквівалентом був бог Хнум. Дружиною Бенебджедета була богиня Хетмехіт, яка, можливо, була богинею міста Мендес. Бенебджедет, Хатмехіт та їхній син Гор разом складали тріаду божеств міста Мендеса. Зазвичай Бенебджедета зображували з 4 баранячими головами, що символізують 4 ба бога сонця. Як ви вже знаєте, ба – це щось типу духовної сутності, живого духу стародавніх єгиптян. Можливо, 4 голови пов'язують його з першими 4 верховними богами Єгипту, зображеними на великій гранітній плиті в Мендесі. Це Осіріс, Атум, Геб і Шу. У книзі Небесної корови є опис поклоніння Бенебджедету як живому духу Ра у вигляді барана, стародавньому символу мужності і сексуальної сили. У міфології Нового Царства згадується про те, що Бенебджедет був радником Божественного трибуналу, щоб вирішити суперечку між Гором і Сетом за право володіння єгипетським троном. Бенебджедет запропонував звертатися за рішенням до богині Нейт, хоча сам висловився за те, щоб трон віддати Сету, оскільки він був старшим братом. Книга Небесної корови або просто Книга корови – це міфологічна розповідь про винищення людей, що повстали проти бога сонця Ра. Текст розділений надвоє. На одній половині зображена корова з богом Хехом, який її підтримує. У текстовій частині немає видимих поділів на глави, однак вчені, проаналізувавши весь текст, припускають, що він розділений на 4 частини. Перша частина, в якій люди змовилися проти Ра, описується як знищення людства. Божественне покарання вчинено за допомогою всевидячого ока, яке спустилося на землю в образі богині Хатхор, яка у своїй лютій іпостасі зливаються з Сехмет. Після її злиття страждання і смерть охоплюють весь світ. Верховний бог Ра, що створив райські поля і благословив мертвих, призначає Геба своїм спадкоємцем і передає кермо влади людством у руки Осіріса спільно з богами Шу і Хехом, що у свою чергу підтримують богиню неба Нут. Бог Тот у цей час керує нічним небом. Зрештою, Ра жахається вчинків своєї посланниці і рятує людей, які залишилися. Він напоїв Хатхор пивом, пофарбованим так званою речовиною Діді під колір людської крові. Таким чином, Хатхор засинає та прокидається вже іншою богинею, але я про це вже розповідав. Інші частини книги оповідають про повернення Ра на небеса. Вся його свита вмирає, щоб перебувати в підземному світі, оточуючи душі людей. До нас дійшов сюжет, записаний на стелі, що знаходилася в Рамесеумі, де розповідається про те, що Птах, творчий бог Мемфіса, прийняв подобу Бенебджедета, щоб стати батьком фараона під час його зачаття. Як вважають дослідники, зв'язок Бенебджедета з різними сексуальними проявами згодом сприяв його демонізації першими християнами, які вбачали в ньому хтивого біса у вигляді цапа. Бапеф – це бог терору, особливо духовного терору. Він жив у домі Во в загробному житті і був відомий тим, що негативно впливав на царя Єгипту. Йому ніколи не поклонялися в храмі, але існував культ Бапефа, щоб допомогти задобрити бога і захистити короля. Бес разом зі своїм жіночим варіантом на ім'я Бесет є давньоєгипетським божеством, якому поклонялися як захиснику домогосподарств і, зокрема, матерів, дітей та пологів. Пізніше Бес взагалі став вважатися захисником усього доброго та ворогом усього поганого. Поклоніння Бесу поширилося на північ до Сирії та на захід до Балеарських островів в Іспанії, а пізніше й на Римську та Ахеменідську імперії. Люди у Верхньому Єгипті почали шанувати Беса задовго до жителів Нижнього Єгипту.
Єгипту. Слово «бес» нубійською мовою означає «кішка», що свідчить про можливе нубійське походження беса. Спочатку бес виглядав як кіт, що стоїть на задніх лапах, а потім став більш антропоморфним і зазвичай зображувався зі шкірою леопарда на шиї та нагадував людину-карлика. Бес та бесед були захисниками домашнього господарства. Вони відповідали за такі різноманітні завдання, як вбивство змій, боротьба зі злими духами, догляд за дітьми та допомога жінкам під час пологів. Що цікаво, зображення беса майже завжди відмінні від інших богів, які збереглися в оселях людей. Зазвичай єгипетські боги зображувалися в профіль, як вам всім відомо, але замість цього бес з'являвся як портрет в анфас. Іноді його зображували в солдатській туніці, у ній він виглядав таким, що готовий атакувати будь-яке зло, що наближається. Він відлякував демонів, тому його статую ставили як тотем біля будинків. Оскільки він був противником зла, бес також став символом хороших речей у житті – музики, танців та сексуального задоволення. У середньому царстві бес зображувався на різноманітних предметах, включаючи маски, амулети, пляшечки для годування немовлят та ритуальних ножах. У новому царстві татуювання беса можна було знайти на стегнах танцюристів, музикантів та служниць. Пізніше, у птолемеївський період історії Єгипту, в Саккарі були побудовані кімнати, розписані зображеннями беса та його жіночого аналога Бесет. Ці зображення, на думку єгиптологів, використовувалися для лікування проблеми з зачаттям дітей або для загальних ритуалів зцілення. Як і багатьом єгипетським богам, поклоніння бесу або бесет було експортовано за кордон. Зображення беса були знайдені в столиці Персії Сузах і навіть в Центральній Азії. У Персії його зображували в перському одязі та перському головному уборі. Сучасні вчені, такі як Джеймс Романо, єгиптолог і колишній куратор єгипетського мистецтва в Бруклінському музеї, стверджують, що на початку свого створення бес зображувався у вигляді лева, який піднявся на дибки. Як згадувалося вище, бес часто зображувався на татуюваннях. Настінне мистецтво часів 19-ї династії, знайдене в некрополі давньоєгипетських працівників Дейр-ель-Медіні, зображує татуювання танцюючого беса на стегні жінки-музиканта, яка грає на своєму інструменті. У єгипетській міфології Бучіс був втіленням Ка, бога війни Монту. Бучіса зображували як священного бика, якому поклонялися в регіоні Гермонтіс. Щоб бути обраним втіленням Монту, Бучіс-бик повинен був мати біле тіло та чорне обличчя. Коли ці бики, а пізніше також їхні матері, помирали, їх так само, як і Апіса, бальзамували та ховали в окремому місці, відомому як Бухеум в Гермонтісі. На відміну від інших єгипетських священних биків, наприклад, Апіса та Мневіса, культ Бухіса почався наприкінці періоду фараонів. Цілих 4 різні культи бика, присвячені Монту, були відомі у Верхньому Єгипті, але потім злилися в один. Зрештою, бик Бучіс був визнаний як форма Апісу і отже став вважатися втіленням Осіріса. Джерела не кажуть нічого про те, коли відбулося останнє поховання бика Бучіса. Це могло статися або в 12-му році правління Діоклетіана, або пізніше в 340-му році вже нашої ери. Ваал, також відомий як Баал, це ханаансько-фінікійський бог родючості та погоди, зокрема зливи та грози. Це ім'я також використовувалося як титул, який означав «Господь» або «Пан» та застосовувався до різних божеств по всьому стародавньому Близькому Сходу. Ваал сьогодні найбільш відомий з Біблії як антагоніст ізраїльського культу Яхве. Розповіді про Ваала в письмовій формі датуються серединою 14-го та кінцем 13-го століть до нашої ери, але вважаються набагато більш древніми. Розкопки стародавнього міста Угарит, починаючи з 1929 року нашої ери, виявили тисячі клинописних табличок, багато з яких розповідають про богів і, зокрема, про Ваала, який став царем богів, замінивши собою Еля. Популярність Баала засвідчена багатьма знайденими копіями історій, які складають так званий цикл Ваала, який розповідає про те, як Ваал перемагає смерть і приймає царство над богами. Історію сходження Ваала
Баала в підземний світ та його повернення звідти часто цитували як ранній приклад мотиви вмираючого та відродженого бога, але це було оскаржене, оскільки Ваал насправді не вмирає і не повертається до життя. Баал-Хадад виник у моїй улюбленій Месопотамії під ім'ям Адад. Він засвідчений ще за часів Аккадської імперії, але став більш популярним після падіння третьої династії Ур під час Першої Вавилонської імперії. У ті часи він ще не був головним божеством і часто асоціювався з богом бурі Нінуртою, як його підлеглий, або з верховним богом Енлілем, теж у ролі особистого секретаря. Саме в цей час він почав асоціюватися з биком, що пізніше стане помітним аспектом його іконографії. Згодом він також став асоціюватися з Даганом, фінікійським володарем богів, завдяки його ранньому зв'язку з Енлілем, який грав подібну роль у Месопотамії. У якийсь момент він став центральним у ритуалах ворожіння разом із Шамашем. Швидше за все це сталося тому, що обидва боги асоціювалися з концепцією божественної справедливості, а тому забезпечували справедливу відповідь на благання та запити вірян. На той час, коли поклоніння Баал-Хададу досягло Угариту, він вже був головним божеством, якого розуміли як бога неба, дощів та такого, що являв собою супутника життєдайного сонця. Він згадується як син Еля, верховного семітського бога в Угариті. Кажуть, що він жив у палаці на горі Сафон. Стела з розкопок у тих місцях показує його з палицею в одній руці та блискавкою в іншій, ідентифікуючи себе як бога бурі та війни. Додумайте самі, звідки ці атрибути взяв собі потім Зевс. З Ханаану поклоніння Ваалу поширилося до Єгипту під час Середнього царства, а потім і по всьому Середземномор'ю після хвилі фінікійської колонізації на початку першого тисячоліття до нашої ери. Фінікійці імпортували його разом з іншими культурними елементами, а єгиптяни прийняли його, хоча й не одразу. Взагалі Баал – це доволі популярне божество, яке, мабуть, заслуговує окремого відео, але він не зовсім єгипетський, тож давайте рухатись далі. У єгипетській міфології Вепвавет спочатку був божеством похоронних обрядів, війни та родин фараонів. Центром культу Вепвавета було місто Сіут у Верхньому Єгипті. У греко-римський період це місто звалося Лікополь, що буквально перекладається як «місто вовків». Лікантропія, Лікополь, ви зрозуміли. Його ім'я означає «відкривач шляхів», і його часто зображують у вигляді вовка, що стоїть на носі сонячного човна. Знайдені на Синайському півострові написи кажуть нам, що Вепвавет розглядався як розвідник, який вирушав розчищати маршрути для армії фараона Сехемхета, щоб та просувалася вперед. Цього бога дуже тісно пов'язують з родинами фараонів. Є цитата у текстах пірамід, яка каже «Моє обличчя – це обличчя Вепвавета». Ці слова символізують та захищають прихід до влади та супроводжують фараонів на полюванні. Також саме Вепвавет був поряд з фараонами під час сходження їх у Дуат – загробне життя. Згодом зв'язок із війною, а отже зі смертю, призвів до того, що Вепвавет також став розглядатися як той, хто відкриває шлях до Дуата. Кожен має зустрітися з Вепваветом, якщо ви, а вже ж, дух померлого. Через цей зв'язок, а також через подібність шакала до вовка, Вепвавет став асоціюватися з Анубісом, а з часом його стали вважати навіть його братом. Цікаво, що навіть коли Вепвавет вважався шакалом, його зазвичай зображували з сірим або білим хутром, що відображає його вовче походження. Однак зараз це заперечується багатьма вченими, які заявляють, що Вепвавета зображували саме чорним, як Анубіса. Питання кольорів взагалі важко підтвердити, коли пройшло більше 5000 років, а різновидів пігменту та рівнів його деградації дуже багато. Кожен митець у ті часи міг змінювати хімічний склад пігментів задля досягнення тих чи інших відтінків. Іноді Вепвавета зображували як воїна з військовим спорядженням, булавою та луком. Фараони та їхні жерці були дуже хитрими, тож в певний період часу Єгиптом став поширюватись міф. Він стверджував, що Вепвавет народився в святилищі Ваджет, яка була богинею Нижнього Єгипту. Отже, Вепвавет, який до цього був представлений лише у Верхньому Єгипті, став невід'ємною частиною королівських ритуалів, символізуючи об'єднання Єгипту. Саме тому Вепвавета часто називають богом, об'єднавшим Єгипет. Але це був виключно політичний крок.
Вепсет – це давньоєгипетська богиня, яка є одним з уособлень кобри Урея, яка захищала королів. Вона також є частиною ока Ра і згадується як око в текстах саркофагів. Її ім'я означає «та, що горить», а у текстах Нового Царства вона знищує ворогів Осіріса. Цікаво, що вона з'являється в храмах інших божеств Нубії. Також згадується, що вона мала храм на острові Біге, проте там такої споруди не знайдено. Верет-Хекау – це теж богиня-кобра, що уособлювала надприродні сили в давньоєгипетській міфології. Ім'я богині перекладається як «велика чарівниця». Як божество, що символізує захист, її часто зображували на поховальних предметах, наприклад, таких як зброя, щоб померлий міг захистити себе від небезпеки підземного світу. Її зображення також можна побачити на ножах, зроблених зі слонової кістки. Ці ножі також були амулетами, які оберігали жінок. Верет-Хекау вважали втіленням божественної сили корон Єгипту, яких, як відомо, було 6. Як богиня корон, вона зображена як змія або як левоголова жінка, що жила у місцевому святилищі. Коли вона виступала в ролі дружини Ра-Горахті, її зображували сонячним диском над головою. Генгенвер – небесний бог гусак, який охороняв небесне яйце, що містило життєву силу. Цей бог давно забутий єгипетським народом, але був відомий у стародавньому Єгипті. Про нього майже нічого не відомо, але, як писали ранні єгиптяни, це був чуйний та добрий бог, якого часто асоціювали з мистецьким натхненням. А ще є така невеличка дрібниця – він зніс яйце на рівнині хаосу, звідки походить взагалі уся матерія. Ну це так, як додаток. Дедун або Дедвен був богом кушитів або культури Нубії під назвою Нехасі. Цьому богу поклонялися в стародавньому Єгипті та Судані з 2400 року до нашої ери. Є багато невизначеності щодо його початкової природи, бо нічого не відомо про ранню кушитську міфологію, з якої виникло це божество. До того ж, він був зображений як лев, роль, яку зазвичай призначали сину іншого божества. Найдавніша відома інформація в єгипетських писаннях про Дедуна вказує на те, що він був богом пахощів. Враховуючи, що в той історичний момент ароматичні пахощі були надзвичайно дорогим предметом розкоші, це було доволі важливе божество. До речі, Нубія була одним із головних експортерів пахощів, тож багатства, які приносила Нубії торгівля пахощами, призвели до того, що вони почали вважати Дедуна богом процвітання і багатства як такого. Під час середнього царства єгиптяни вважали Дедуна захисником померлих нубійських правителів та їхнім богом пахощів, що асоціювався з поховальними обрядами. Денвен – це менш відоме давньоєгипетське божество, згадане в деяких текстах з епохи Стародавнього царства. Його роль і значення не так добре відомі, як у більш популярних богів, але він має унікальні характеристики, що роблять його цікавим персонажем єгипетської міфології. Ім'я Денвен зустрічається в текстах, де його часто зображують як змія або дракона, що дихає вогнем. Його образ зазвичай асоціюється з руйнуванням та силою або очищенням через вогонь. Говорять, що він збирався знищити всіх божеств у пантеоні у вогняній пожежі, коли, згідно з текстами пірамід, мертвий фараон зупинив його. Єгиптяни вважали його символом останньої загрози, абсолютного зла, тому вони мудро трималися від нього на відстані та намагалися не зображувати його на талісманах та інших предметах розкоші. Діоніс Осіріс – це божество, що виникло в результаті синкретизму єгипетського бога Осіріса та грецького бога Діоніса. Два божества були ототожнені одне з одним ще в 5 столітті до нашої ери, як описано в відомих історіях Геродота. Діоніс Осіріс був особливо популярним у Єгипті під час правління Птолемеїв, оскільки Птолемеї стверджували, що вони походять від Діоніса, а фараони стверджували, що походять від Осіріса. Це ще одне політичне рішення, яке дозволяло заспокоїти людей та зробити
зробити універсальне божество, яке не буде злити ані тих, ані інших. Імхотеп був головним чиновником фараона Джосера та можливим архітектором ступінчастої піраміди Джосера. Він також був верховним жрецем бога сонця Ра в Геліополі. Про Імхотепа як про історичну особу відомо доволі мало, але протягом 3000 років після його смерті він поступово прославлявся та в кінці отримав статус напівбожества. Цікаво, що жоден текст за його життя не згадує його надзвичайні здібності ані цілителя, ані мудрого керівника. Ба більше, жоден текст навіть не згадує його ім'я в перші 1200 років після його смерті. Перший текст, у якому дійсно згадується Імхотеп, відноситься до часів Аменхотепа III. Місце знаходження його могили залишається невідомим, незважаючи на спроби її знайти. Вчені вважають, що він захований десь у Саккарі, але це не точно. Історичність Імхотепа підтверджується 2 сучасними написами, зробленими за його життя на п'єдесталі однієї зі статуй Джосера. Також є графіті на стіні, що оточує незавершену ступінчасту піраміду Сехемхета. Останній напис свідчить про те, що Імхотеп пережив Джосера на кілька років і продовжив роботу над будівництвом піраміди Сехемхета, яка була призупинена через нетривале правління попередника. Єгиптологи приписують Імхотепу проєктування та будівництво піраміди Джосера, побудованої під час Третьої династії. Проте самі єгиптяни-фараони ніколи не вважали Імхотепа автором ступінчастої піраміди. Через 2000 років після його смерті статус Імхотепа піднявся до статусу бога медицини та лікування. Згодом Імхотепа прирівняли до Тота, бога архітектури, математики та медицини, а також покровителя писарів. Таким чином, культ Імхотепа був злитий з культом його власного колишнього бога-покровителя. Згідно з міфом, матір'ю Імхотепа була смертна на ім'я Кхереду Анг, і її теж згодом шанували як напівбогиню та доньку вже відомого вам бога Бенебджедета. Як ви знаєте, Імхотеп є головним антагоністом, хоча й комічним, у фільмі «Мумія». Імхотепа також можна залучити як великого інженера у грі «Цивілізація 6». Іпі є давньоєгипетською богиною родючості. Вона також відома на ім'я Опет. Зазвичай її зображують з головою лева, тулубом бегемота, людськими руками і левовими ногами. Її також вважали захисницею фараона і називали матір'ю. У фіванській теології вона є матір'ю Осіріса. Також можливо, що саме Іпі є попередницею богині Таурт. Ім'я Іусат або Іусасет перекладається як найвеличніша серед тих, хто сходить. Вона була однією з перших богинь у давньоєгипетській міфології. Її також називають бабусею всіх божеств. У цьому міфі розповідалося про народження божества за допомогою партеногенезу в регіоні, де був культ цієї богині. Кажуть, що процес створення почався, коли Атум мастурбував або злягався саме з собою, щоб створити божества Шу та Тефнут. Рука, яку він використав у цьому акті, була персоніфікована як богиня Рука Атума. Зазвичай цю руку ототожнювали з Хатхор, але не тільки. Її також асоціювали з Іусат і Небатетепет, більш другорядними богинями. Найдавніші тексти, в яких згадується про них, розглядають Іусат і Небатетепет як одну і ту саму богиню, але після часів Середнього царства їх розглядали як окремих, хоча й схожих між собою богинь. Богиня Іусат ототожнювалася з акацією, яка вважалася деревом життя і одним із найстаріших дерев на землі. Це дерево знаходилося десь на північ від міста Іуну, яке вважалося місцем народження всіх богів. Богиня Іусат володіла цим деревом. Як ви знаєте, акація відома своєю міцю, витривалістю, лікувальними властивостями та їстівними плодами. Єгиптяни використовували це дерево як важливу сільськогосподарську культуру. Про асоціації богів з деревами я вже розповідав вам на початку відео. В давньоєгипетському мистецтві Іусат зображували у вигляді жінки з рогатою короною, з уреєм і сонячним диском на голові, яка в свою чергу була розміщена на золотому карбованому стерв'ятнику або коршуні.
В одній руці богиня тримає анг, а в іншій – папірусний скіпетр ваджит. Стерв'ятник був священним птахом для стародавніх єгиптян і символізував богиню Нехбет, одну з двох богинь, що захищали Єгипет. Також вважалося, що вона розмножувалася шляхом партеногенезу. Ця думка ототожнювала її з аналогічним уявленням єгиптян про материнство і усад. Стерв'ятників жіночої статі також розглядали як надзвичайно хороших матерів, що піклуються про своє потомство. Через зв'язок Іусад зі стерв'ятником і Уреєм можна припустити, що вона таким чином пов'язує верхній і нижній Єгипет, так само, як і богиня Мут, з якою її теж ототожнюють. Вона була одним із головних божеств протягом усіх культурних епох Єгипту – перського, гексоського, грецького і римського, незалежно від змін у міфології єгиптян. У пізніші часи богиню Іусад стали ототожнювати з оком Ра. Про Ра, око Ра, Атума ми поговоримо у другому відео про Єгипет, а поки що йдемо далі. Чотири сини Гора були групою з 4 божеств у давньоєгипетській релігії, які, як вважалося, захищали померлих людей у загробному житті. Це дуже важливі 4 істоти для стародавніх єгиптян. 4 боги, а саме Імсеті, Хапі, Дуамутеф і Кебек-Сонуф, були напряму пов'язані з 4 канопами – персоніфікованими поховальними посудинами. В цих канопах містилися внутрішні органи, які вилучалися з тіла померлої людини під час процесу муміфікації. Глеки отримали певні кришки, які представляли голови синів Гора. І хоча спочатку їх зображували як людей, наприкінці Нового царства вони отримали нову, більш виразну іконографію. Імсеті зображували як людину, Хапі став богом з головою бабуїна, Дуамутеф з головою шакала, а Кебек-Сонуф був з головою сокола. 4 сини також були пов'язані з зірками на небі, з регіонами Єгипту та зі сторонами світу, хоча поклоніння синам Гора майже повністю обмежувалося поховальною сферою. Незважаючи на те, що вони дедалі тісніше пов'язувалися з внутрішніми органами, вони продовжували з'являтися в поховальному інвентарі аж до 4 століття нашої ери з вимиранням давньоєгипетської поховальної традиції. Щоб ви розуміли, канопи пережили навіть період Птолемеїв. У численних джерелах, таких як тексти пірамід, вони вказуються як діти Гора, одного з головних божеств єгипетського пантеону. У цих текстах говориться, що сини Гора допомагають померлому царю в загробному житті. У заклинанні 688, наприклад, вони зміцнюють драбину для короля, щоб той міг піднятися на небо, тоді як у заклинанні 338 вони захищають його від голоду та спраги. Ім'я Дуамутеф означає той, що хвалить свою матір, а ім'я Кебек-Сонуф означає той, хто очищає свого брата за допомогою омивання. Єгиптолог Джеймс Пі Аллен перекладає ім'я Хапі як той, що поспішає, а Імсеті пов'язували з печінкою. Під час процесу муміфікації 4 внутрішні органи – легені, печінку, шлунок і кишківник – видаляли з тіла і висушували перед тим, як ховати, як правило, окремо від тіла. У пізньому Старому царстві ці органи почали поміщати в набір глеків, а під час першого проміжного періоду на глеках почали робити написи із закликами до синів Гора. Жоден текст не визначає, який з синів захищає який орган. Проте поховання, в яких збереглися канопи та органи, показують, що найпоширенішою схемою було те, що Імсеті охороняв печінку, Хапі – легені, Дуамутеф захищав шлунок, а Кебек-Сонуф – кишківник, хоча було і багато інших варіацій. Вважалося, що самі сини Гора перебували під захистом 4 богинь. Як правило, Ісіда захищала Імсеті, Нефтида – Хапі, Нейт – Дуамутефа та Серкет – Кебек-Сонуфа. Сини Гора також були пов'язані з небом або частинами космосу, яким його собі уявляли єгиптяни. У Новому царстві їх іноді вважали зірками на північному небі або птахами, що летять на всі 4 сторони світу. Кілька єгиптологів припустили, що 4 сини – це 4 стовпи, які підтримували небо в єгипетській космології. Вони також були пов'язані з регіонами Єгипту. Хапі і Дуамутеф були пов'язані з нижньоєгипетським містом Буто, а Імсеті і Кебек-Сонуф з верхньоєгипетським містом Нехен. Також єгипетські вірування проводили аналогії між людським тілом і космосом, і ці аналогії були особливо помітні в поховальних обрядах. У похованнях Середнього царства тіла клали головою на північ і ногами на південь, а тексти, які прикрашали труну в цей період, розміщали таким чином, щоб пов'язати їх з певними напрямками. Імсеті та Хапі розміщали в узголов'ї труни. Імсеті був ліворуч, а Хапі праворуч, таким чином розміщуючи Імсеті на північному сході, а Хапі на північному заході.
Дуамутеф та Кебексенуф були розміщені біля підніжжя труни. Дуамутефа розміщували на південному сході, а Кебексенуфа на південному заході. Канопічні глечики, відповідно, теж розміщували в еквівалентних положеннях. Також ця орієнтація може бути пов'язана з розташуванням кожного органу в тілі людини. Легені та печінка розташовані вище, таким чином відповідаючи північному положенню Імсеті та Хапі, тоді як шлунок і кишківник розташовані нижче, що відповідає південному положенню Дуамутефа та Кебексенуфа. Кришки канопічних глеків почали ліпити у формі голів наприкінці першого проміжного періоду. Саме тоді написи на глеках почали закликати до синів Гора. Таким чином, кришки призначені саме для зображення 4 синів Гора, а не померлого власника органів. На деяких давніших зразках кришки мають голови сокола, але в середньому царстві нормою для кришок глечиків стали саме людські голови. До речі, у деяких із цих випадків Імсеті, на відміну від інших, зображений як жінка. Саме під час правління 18-ї династії баночкам-канопам почали давати різні голови. Імсеті зображувався як людина, Хапі як бабуїн, Дуамутеф як шакал, а Кебексенуф як сокіл. Ця іконографія стала стандартною під час правління Рамзеса II у 13 столітті до нашої ери і залишалася такою до кінця історії стародавнього Єгипту. Хоча в третьому проміжному періоді форми тварин часто плутали. Наприклад, Дуамутефа часто зображували у вигляді сокола, а Кебексенуфа у вигляді шакала. Окрім самих глеків, 4 синів часто зображували на скринях, у яких ці глеки містилися, а також на трунах та іншому поховальному інвентарі. На віньєтці, яка супроводжує заклинання 125 книги мертвих, вони з'являються як маленькі фігурки, що стоять на квітці лотоса перед троном Осіріса. На винятковому зображенні у настінному оздобленні гробниці WV-23, гробниці фараона на ім'я Ай кінця 18-ї династії, 4 сини зображені як люди, причому Імсеті та Хапі носять червону корону Нижнього Єгипту, а Дуамутеф і Кебексенуф носять білу корону Верхнього Єгипту. Варто зазначити, що сини Гора не отримували регулярного культового поклоніння та з'являлися виключно у поховальному контексті. Починаючи з періоду Середнього царства, їх майже завжди зображували або згадували в оздобленні трун, саркофагів і канопового обладнання. А під час 20-ї династії Нового царства бальзамувальники почали розміщувати воскові фігурки синів Гора всередині порожнини тіла. Незабаром після цього, на початку третього проміжного періоду, єгиптяни припиняють зберігати органи в канопічних глеках. Натомість вони бальзамують кожен орган окремо, загортають його разом із відповідною восковою фігуркою та повертають у порожнину тіла. Робили це, скоріш за все, тому що глечики та кришки до них коштували немалих грошей. А кажу я це тому, що поховання заможних людей продовжували включати канопічні глеки без органів всередині. Наприкінці цього періоду 4 синів також були зображені на фаянсових амулетах, прикріплених до зовнішніх обгорток мумії. У цей період оздоблення трун у формі людини розміщувало 4 синів Гора біля живота мумії, а не розподіляло їх навколо труни, як це робили раніше. Це свідчить про те, що їхній зв'язок з внутрішніми органами затьмарював інші ролі, включаючи сторони світу. Використання глеків-канопів припинилося на початку періоду Птолемеїв. Однак у Птолемеєві та римські часи сини Гора продовжували з'являтися на інших поховальних речах, таких як прикрашені ліпниною оболонки на загорнутих муміях. Останні ж згадки про синів Гора в поховальних інвентарях датуються 4 століттям нашої ери. Приблизно тоді ж зникає давньоєгипетська поховальна традиція, а ми з вами йдемо далі. Кебуй – це єгипетський бог північного вітру. У мистецтві Кебуй з'являється як людина з 4 головами барана або як крилатий 4-головий баран. Його також пов'язують із землями за 3-м порогом Нілу. Ну а грецький еквівалент цього богу – це бог на ім'я Борей. Кепхет – це доброзичлива богиня стародавнього Єгипту. Вона є донькою бога Анубіса, онукою богині Нефтіди та бога Осіріса і є уособленням прохолодної, освіжаючої води. Саме вона приносить напій душам померлих у залі істини. У Кепхет ніколи не було власного культу чи сфери спеціалізації, окрім того, що вона втішала душі померлих. Вона часто згадується в єгипетській книзі мертвих, коли вона приносить воду душам, які стоять в очікуванні вироку Осіріса
та 42 суддів в загробному житті. Її ім'я часто перекладається як охолоджуюча вода, а сама вона асоціюється з життєдайними водами річки Ніл. Її вважали подругою мертвих, яка приносила серця тих, хто пішов із життя у вічність, але ще не був виправданий Осірісом і не отримав дозвіл перейти до райських полів очерету. Вона також асоціюється з богинею Маат, уособленням гармонії та рівноваги, оскільки вона пропонує розраду тим, хто її потребує, і стабілізує таким чином душу перед призначеним судом. Спочатку вона була зміїною богинею, відомою як Небесна змія в текстах пірамід, але потім вона була повторно втілена як богиня, пов'язана з країною мертвих, дочкою Анубіса та сестрою короля. Хоча хто такий цей король досі залишається невідомим. Одними із найважливіших аспектів вшанування померлих у стародавньому Єгипті, а також у Греції та інших країнах, були спогади про них. І ніхто не хотів, щоб їхні померлі кохані чи діти стояли та мучились в очікуванні суду без води та їжі. Таким чином, Кепхет відігравала важливу роль у ритуалах смерті. Вона запевняла живих, що про їхніх мертвих коханих піклуються, і крім того, про них самих також подбають, коли прийде їхній час. Не забуваємо, що ритуальне очищення тіла мертвого чистою водою було одним із найважливіших елементів у процесі поховання, і Кепхет символізувала це очищення. Кепхет часто зображують у вигляді змії або страуса, що несе воду. Знову ж таки пам'ятаємо про пір'я страусів та тінь, яку вони створюють. Тінь є важливою частиною душі, тож страус – це не просто птах, а доволі важлива тварина у пантеоні. І хоча Кепхет ніколи не поклонялися так само, як і Сіді чи Хатхор, або навіть меншим божествам, її шанували і поважали, а в певні часи навіть асоціювали з Нілом та культами, які виросли навколо поклонінню річній воді. І це не дивно, оскільки вона завжди була та буде тісно пов'язаною з чистою водою та річками. Хоча води Ніла назвати чистими неможливо, бо вся каналізація стікала у річку. Тож забруднювати річки людство навчилося задовго до сучасності. Богиня Кен, очевидно, є єгипетською версією Венери, богині любові, хоча здається більш ймовірним, що вона була запозичена з Асирії. Зазвичай Кен зображують стоячою оголеною на леві з двома зміями в одній руці та квіткою в іншій. Що уособлюють собою ці символи, ми не знаємо, тому якщо ви в курсі, пишіть у коментарях. Кентектай або Хентектай – це бог-крокодил, якому поклонялися в Атрібісі. В стародавньому Єгипті Атрібіс був головним містом 10-го нижньоєгипетського нома Кем-Ур. Нині це містечко носить назву Тель-Атриб. Джерела пов'язують цього бога, про якого нам мало що відомо, з соколом, биком і крокодилом. Як сокіл, він пов'язується з гором та з'являється під ім'ям гор Хентехтай. Зображення гора Хентехтая показують його з головою сокола, сонячним диском та атефом на голові. Плюс до цього додаються роги бика. Але загалом Хентехтай зображувався як такий, що має голову крокодила. Починаючи з Нового царства, значення культу Хентехтая зросло. Він міг приймати форму гігантського чорного бика на ім'я Кемвер. Пізніше його повністю замінює собою Осіріс. Кетеш – це богиня, яка була включена в релігію стародавнього Єгипту вже в пізню бронзову добу. Через відсутність чітких посилань на Кетеш як на окреме божество в угаритських або будь-яких інших джерелах, багато сучасних дослідників вважають її єгипетським божеством, на яке вплинула релігія та іконографія Ханаану. Таким чином, це ще одне семітське божество, яке імпортували собі єгиптяни. Функції Кетеш в єгипетській релігії важко визначити через відсутність прямих посилань, але її епітети, особливо стандартний «володарка небес», можуть вказувати на астральний характер, а її відсутність у царському культі може означати, що вона вважалася богинею-захисницею в основному простолюдинами. Відомі джерела не пов'язують її з родючістю чи плідністю, а теорії, що представляють її як священну повію, вважаються застарілими в сучасній науці через відсутність доказів.
стелах Кетеш зображена оголеною, а це дуже незвичайний мотив в єгипетському мистецтві, дуже рідке явище. Вона стоїть у перуці Хатхор, верхи на леві, між богом на ім'я Мін ліворуч і ханаанським богом-воїном Решефом праворуч. В одній руці вона тримає змію, а в іншій букет квітів лотоса або папірусу. Раніше вчені вважали, що Кетеш, Анат та Астарта – це одне й те саме божество, яке утворило певну традицію у регіоні. Але сучасні єгиптологи так не вважають. Сучасне уявлення про Кетеш малює її богинею, що виникла в Єгипті, ймовірно, без чіткої передтечі серед ханаанських чи сирійських богинь. Хоча варто зазначити, що вона отримала семітське ім'я та пов'язана переважно з іноземними божествами. Дуже дивна богиня, сподіваюсь, з часом ми дізнаємось про неї більше, бо, як я й казав на початку, функції її ми не знаємо. Я маю свої припущення, що її зваблюючий зовнішній вигляд пов'язує її з сексом. До того ж, бог Мін теж має ерегований пеніс, а лев та бог Решеф уособлюють її войовничі здібності. Тож я уявляю її як умовну жінку-амазонку, яка може і звабити, і вбити. Кнеф – це не те, щоб взагалі божество. Це крилате яйце або земна куля, яка оточена однією чи декількома зміями. Деякі джерела намагалися синкретизувати цей мотив із божествами Хнумом, Серапісом та Плутоном. В результаті цього з'явився грецький теонім Кнуфіс. Ця істота має зміїне тіло з головою лева та особливо часто зустрічається на магічних артефактах пізньої античності. Більше інформації про Кнеф я не знайшов. Ну а на цьому все, друзі. Таким чином, перша частина відео про Єгипет закрита. У другій частині поговоримо про решту другорядних божеств та перейдемо до головних верховних правителів місцевого пантеону. Як завжди, дякую кожному та кожній, що додивилися це відео до кінця. Це дуже важливо для просування каналу, як і щось написати та щось натиснути. До речі, зараз саме час це зробити, но якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви можете це зробити тут на YouTube, ставши спонсором каналу, або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку я традиційно розміщаю у себе на пиці. Сподіваюсь, ви, як і я, відчуваєте, що наших воїнів оберігає Ра, а росіян зжере чудовисько Амід, бо серце кожного росіянина не те, що не варте пір'я Маат, воно не заслуговує навіть потрапляти до залу суду. Тому Амід їх зжирає у вільний час у своїй кімнаті болю, повільно смакуючи кожну артерію та краплю російської крові. Як завжди, бажаю вам мирного неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.